Розділ 15. Гарячі серпневі дні докучали не менше від ворожого артилерійського вогню і від большевицьких снайперів, укритих у збіжжях, по придорожніх кущах і у верховіттях дерев. Сталеві стіни амфібій, панцерних возів і легких, середніх та важких танків були такі розігріті, що при дотику парили руки. Військове спорядження докучало, шолом сувався на очі, чоботи пекли. На небі ні хмаринки. Сонце немилосердно витискало струмки поту з тіла. Упродовж повних 5 тижнів розвідувальний дивізіон Саксонської панцерної дивізії наступав ворогові на п'яти. 5 повних тижнів безугавного напруження. За ними важкі бої біля Тернополя, Звягеля. Перефорсувавши Буг, зайняли становище в околицях Умані. Терен винятково трудний. Лісові узгір'я, яри, кущі і нещисленні вузькі польові дороги, що невідомо звідки і куди біжать, невідомо де починаються і де кінчаються. Замкнутий у кільце біля Умані ворог боронився завзято. Перед дивізією було нелегке завдання – стримати його протинаступи, що ними хотів пробити залізне кільце німецьких з'єднань. Надщерблений безнастанними боями моторизований полк Саксонської дивізії потребував поповнення, і його дістав у вигляді 3 сотень розвідувального дивізіону, що зайняли становища на бойовому відтинку полку, приготовляючися до остаточного наступу. Роман із командиром дивізіону саме йшли на командний пункт. Наступ назначено на 9 годину вранці. Всі годинники звірено. Вихідні становища дивізіону в густому листяному лісі. Перед ними похиле узбіччя, що збігає ланами вівса в долину. Лучиться з розлогими баштанами, щоб на недалекому обрії злитися з розкиненими в терені людськими садибами серед зелені садів. Ромко полегшено відітхнув, коли прибули на місце. Майор Ремер розмовляв з командиром куреня мотопіхоти, що мав наступати ліворуч від дивізіону. Обговорювали важливі справи, пов'язані з наступом, поглядали на годинники. Останні кілька хвилин, ще 2, ще 1 і остання. Із краю лісу вибігають перші 2 сотні дивізіону, розсипані в розстрільну. Збігають по узбіччі, толочать овес, біжать далі. Вслід за ними вирушає друга хвиля наступу. 3 сотня розвідувального дивізіону і 100 полкових піонерів. Примітка. Піонери. Тут сапери. Виїжджають з лісових гущавин досі замасковані там легкі і важкі панцерні вози, танки, амфібії з важкими кулеметами. Усе спішиться, щоб якнайскоріше збігти з узбіччя, на яке кожної хвилини може впасти ураган ворожого вогню. Одначе довкола тиша. Невже нема ворога? Передні розстрільні вийшли вже з вівса. Ідуть широкими кроками через баштани з кавунами, що по них сковзуються їм ноги. Очі спрямовані на місцевість, окутану загадковою мовчанкою. Ромко йде в другій хвилі наступу поруч свого командира, що присів на розпечену сонцем сталь танка Марк-3. Побіч ідуть 2 зв'язкові і ад'ютант, обер-лейтенант Адлер. Стає нестерпно гаряче. Сорочки липнуть до тіла під грубим сукняним одностроєм. Ремінь немилосердно в'їдається в тіло. Руки судорожно держать рушницю і пріють. Пролетіли з шумом грюкотом перші ворожі стрільна. Кільканадцять. І вже падають нещисленними розривами. Але запізно. Вони все ще тягнуться вслід за другою хвилею наступу. Ромко знає, що артилерійські стрільна доти не страшні, доки, прощупуючи ціль, лиш посуваються вперед. Не так-то легко зміняти приціл. Встрілюватися – на це треба часу. Гірше, якби почали бити перед нами. Тому лише поспіх,
щоб лиш вперед, тільки вперед. Бо заду смерть. За цих кілька тижнів безперервних наступів Ромко зрозумів усі ці таємниці успіху німців. Блискавичні удари, проломи і цей могутній гін уперед. Він бачив це і тепер. Аж ось спереду вилітає червона ракета. По хвилині крізь гуркіт панцирних моторів чути поодинокі, а потім залпові вистріли гранатометів. Але й на це я рада. Сотні залягають на хвилину в терені, ждучи перших вибухів і другої ракети. Після вистрілення схоплюються раптово і біжать щосили, посуваючися кількадесят кроків уперед. Залпи вибухають позаду. Не завжди це вдається. Ось права сотня дісталася під барабанний вогонь. Чути крики та стогони конаючих. Місцевість досі здавалося тихо і спокійна, нараз ожила. Заторохкотіли кулемети, залопотіли дєгтярі, мов би хотіли надолужити втрачений час очікування. Примітка. Дєгтярі. ДП. Дєгтярьово-піхотний. Ручний кулемет, розроблений Дєгтярьовим. Розстрільна просувалася вже тепер повільніше, але все ще певними скоками вперед, відповідаючи на вогонь вогнем. Здригнулися від випалу власних гармат танки, зупиняючись на хвилину при кожному пострілі. Заторохтіли пронизливо 2-сантиметрові зенітки на півгусеничних піввіззях, стріляючи запальними кулями до наземних цілей. Ворожий ураганний вогонь на передпіллі місцевості аж ніяк не стримав дивізіону в наступі. Передні розстрільні його сотень уже між першими садибами. Витягають закопаних по самі вуха в землю перестрашених червоноармійців і йдуть далі. Майор Ремер перемінює свій середнього типу танк у похідну польову квартиру. Сидячи на ньому, з біноклем при очах видає накази, стежить, пильнує програму в цю ж хвилину. Наступ розгортається, як на вправах. Раз у раз з пронизливим ревом стріляють позаду Ромка із 75-мм гармат важкі горнети. Їх 8, усі вони приділені до сьогоднішнього наступу. Майже одночасно десь далеко спереду підносяться вгору чорні стовпи диму. За хвилину вітерець приносить цей дим назад. Він вгризається в очі, наповнює горло, заслонює обрій, що розблискує новими вибухами. Вилітають вгору водограї землі, дерев, людських тіл. Ромко бреде через баштан кавунів. Вони виблискують темно-зеленим кольором у літньому сонці. Очі на мить затримуються на понурій картині. Розчавлений кимсь кавун. Криваво червоніє його м'якуш, а поряд відірвана від тулуба залита кров'ю голова в сталевому шоломі. На кавуні розкидані чорні зеренця, а на засохлій крові рої великих чорних мух. Чи він боїться? Так. Кожна людина відчуває страх. Але все залежить від того, як вона візьме себе в руки. Страх приходить лише в довгі хвилини очікування на рішення, а коли вже наступає дія, людину охоплює якесь підсвідоме почуття. Нею керує інстинкт самозбереження. «Терляки!» – крізь гуркіт бою чує Роман голос майора. «Так точно, пане майор!» «Ходімо!» Зіскакуючи із своєї квартири, гукнув майор і побіг уперед. За ним побіг Роман, ад'ютант та 2 зв'язкові. Щось на правому крилі не в порядку. Майор на бігу підриває чоту з 3-ї сотні дивізіону, і вони всі довгими скоками пересуваються на праве крило. Ромко біжить, задиханий, за своїм довгоногим командиром. Вітає їх посилений вогонь ворожих гранатометів. Хтось впав, хтось крикнув, хтось лежить нерухомо на землі. У голові 1000 думок, суцільний хаос, а понад усе один безперервний гук у вухах. «Стій! Стій!» – кричить спіною на устах майор Ремер до вояків, що відступають на правому крилі.
а в його руках зловісно чорніє матовою сталлю пістолет 08. Примітка. Пістолет 08. Парабелом. Пістолет модель 1908. Це німецький самозарядний пістолет калібру 9 мм. Зброя двох світових війн та багатьох локальних конфліктів. Один із найвдаліших зразків подібних систем пістолетів. «Вперед!» – чути протяжний крик молодого лейтенанта Кротте, командира чоти з 3-ї сотні. На правому боці селища, у віддалі не більш як 500 метрів, терен підноситься, заслонюючи обрій густими кущами та поодинокими деревами. За ними шлях на Умань, ціль сьогоднішнього наступу. Вояки розбитої сотні підводяться із землі, завертають з півдороги серед втечі і формують нову розстрільну. Довгоногий майор Гремер, мов сатана, увихається, кричить, лає, біситься. Як його невідступне друге «я», снується за ним Роман. Знову рушили. Короткими скорими скоками, приспішуючи кроку, просуваються вперед. Підганяють їх ворожі стрільна, що рвуться позаду, приневолюючи збільшити швидкість. Щохвилини перед розстрільною виринають червоноармійці із піднесеними руками. Ніхто ними не займається. Одним рухом руки назад вказують напрямок, що його полонені добре розуміють. Благаючи помочі, повзуть по землі поранені, шукають рятунку в тих, що завдали їм ці рани. У кого вони той рятунок знайдуть? Стрілянина густішає. Чота за чотою, підірвані командирами, штурмують становища. Протяжне, безконечне, голосне «Гура!» видирається з дикої симфонії бою. Сотня з розгоном вдирається у ворожі становища. Закидує їх ручними гранатами, стріляє просто в бліді, онімілі з переляку обличчя, але одночасно сама тане. Щораз більше падає вбитих та поранених. Конає смертельно поранений відломком гранати лейтенант Кротте. В'ється в смертельних судорогах тіло ад'ютанта оберлейтенанта Адлера. Серед жорстоких страждань умирає лейтенант Фрісберг, командир чоти зв'язкових. Стогнуть поранені в живіт, скиглять ті, що з простроченими руками, ногами, легенями. Скривавлена, зморена боєм сотня задержалася в здобутих становищах. Перед їхніми очима, на віддалі яких 800 метрів, відступаючи, пливла нестримним потоком ворожа колона. Безконечно довга, принагідно зібрана колона панцерних машин, гармат, танків, возів з кінським запрягом. Усе навантажене по береги людьми і усякого роду спорядженням. По обох боках дороги довгий вуж піших вояків-червоноармійців. Усе це тепер у панічному страху втікає до близького лісу, що відніється на обрії. Вогонь, що, здавалося, притих на хвилину, тепер наново розшалівся з подвійною силою. Ворог старався відгородити себе неприступною завісою сталі і вогню. Розшаліли і німецькі сталеві потвори, сиплять суцільною лавою розривними гранатами по колоні. Над нею зависла висока і широка стіна диму, пороху, вогню, стіна, з якої вилітають лише якісь чудернацькі уламки з потрощених возів. На дворі стояло жарке полудне, струмками лився піт по запорошених брудних обличчях. Мучила спрага. Даремно засохлий язик пробував звохчити вуста. Вода із баклаги давно випита, ні звідки її тепер дістати. На відтинку розвідувального дивізіону бій досягнув кульмінаційного вершка. Скривавлені його сотні вдерлися у ворожі становища. Ворог, здеморалізований, охоплений панікою, піддається. Нечисленні недобитки втікають під прикриттям лісу, що відніє на обрії. Скрізь лемент, чорні калюжі, що скоро висихають, і благальні погляди, що звільна гаснуть. Дивізійний лікар,
Гауптман Освальд Рослер і його санітарна група мають повні руки роботи. Їхній пункт першої допомоги у зруйнованій хаті зараз біля першої лінії, переповнений до меж можливого. Поранені вмирають, чекаючи на свою чергу. Лікар Рослер і його помічник лейтенант доктор Зенкер працюють як навіжені. Роблять складні операції, ампутують, переводять трансфузії крови. Під наркозою закладають примітивні шини на переламані руки і ноги. Клали оперованих на соломі, на клаптях окривавлених одностроїв, а то і просто на землю. А коли під вечір ущухне гарматна громовиця, коли вечірні сутінки покриють землю, по знищеній гарматним ураганом дорозі простягнеться кривавий похід, сповнений болем і терпінням, щоб десь за сотні кілометрів позаду фронту почати спізнене лікування. Майор Ремер знову у своїй польовій квартирі, що примістилася в ямі кулеметного становища. Зв'язківці наладнали телефонний зв'язок із штабом полку моторизованої піхоти. Погнали вістові, несучи накази до сотень. Ромко, хоч як був утомлений, бігав мов навіжений, від команди дивізіону до поодиноких сотень з наказами. Він тепер на місці вбитого при наступі вістового. Звільна закотилося вогняно-червоне сонце поза темно-зелену стіну бору. Наближався вечір. Змучення уперто пригадувало про останні недоспані ночі. Повіки тяжіли й неймовірно, очі, немов налиті оловом, заплющувалися самі. Ніхто не думав про їжу, всі мріяли про хоча б коротенький сон. Ніч з 11 на 12 серпня була хмарна і холодна. Після спекотного дня цей холод пронизував до кісток. Похмурі також були думки командира розвідувального дивізіону майора Ремера та його підвладних, командирів поодиноких сотень і чот. Наказ виконано, щільно зімкнуто кільце довкола оточеного ворога. Але чи вдасться видержати, коли ворог почне наступ, коли в розпачі буде всіма силами старатися прорвати це оточення? Розвідувальний дивізіон став затичкою, що закорковувала пляшку з оточеним ворогом. Амуніція кінчалася. На поповнення годі рахувати. Чи буде чим, чи стане сил, щоб протиставитися наступам до відчаю доведеного ворога? Ніч була темна, тривожна. Скрізь розставлено застави та густо перетикано їх кулеметними гніздами. Наче марева з казки стояли з націленими жерлами своїх гармат важкі горнети. У прорізах їхніх сталевих щитів бистрі очі пронизували нічну темряву. Вздовж цілої лінії чуйні стійкові вдивлялися в чорну смугу лісу на тлі яснішого неба. Хвилинами здавалося їм, що бачили якісь підозрілі рухи, якісь блиски світла, що кожної хвилини ворог почне наступати. Усе ще не вмовкали ворожі гранатомети, все ще їхній вогонь нагадував про минулі години, приневолював до більшої чуйності, не давав заснути і діяв на нерви. Ромко приліг на мокрій від вечірньої роси землі, зараз же біля входу до землянки, в якій примістився командний пункт дивізіону. Мав лише одне бажання – заснути. Раптом крізь сон почув монотонний, щораз голосніший гул літакових моторів. Летіли просто на становища дивізіону. Слабе задня, аж ніби анемічне, вороже літунство з приходом ночі висилало своїх соколів на двокрильних кукурудзяниках бомбити німецькі становища. Громко насторожив слух. Може, перелетять? Та ні. Блиснула одна, друга, а потім нещисленна кількість ракет на легкопадах. Повільно, спокійно пливуть у повітрі, освітлюючи фосфоровим блиском терен. Робиться ясніше, ніж удень, немов би кілька сонць засвітило нараз.
Заворушилась обслуга біля зенітних гармат. Зацокотіли кулемети світляними кулями. Загавкали 4-дульні 2-сантиметрові гарматки. Ригнули вогнем важкі 8,8 по невидному ворогові. Мов собаки на припоні, залаяли поодинокі 2-сантиметрівки. Миготять у повітрі розриви їхніх стрілен. Мотори вщухли, чути лише шум їх осідного польоту. Знижуються щораз більше. Зашуміли бомби. Впали на ліс, на луг і на дорогу. Загриміли вибухи, немов раптова громовиця. Цілий град бомб. Сипляться нові і нові порції. Літаки летять усе нижче. Нові вибухи. Зенітки не перестають працювати. Стріляють безперервно і досить цільно. Впав один десь біля ліска, освітлюючи кривавим блиском контури лісу. Другий бухнув полум'ям у повітрі і, мов метеор, тягнучи за собою смугу диму і вогню, полетів стрімголов до землі. Щораз мовкнуть зенітки, поцілені ворожими бомбами. Щораз нові кукурудзяники повторюють налети. Скинувши запас бомб, прочісують терен своїми важкими 1-сантиметровими кулеметами. Ромко тулиться до мокрої землі, немов би хотів пірнути в неї. Так, це страх. Безумовно, це страх, що на нього в цьому моменті нема ради. Треба ждати, аж злетить на голову гора заліза і вибухової речовини, а він сам розлетиться внівець. Чує, як по спині лізуть мурашки, як раптово цокотить зубами. Доки до чорта він буде кружляти? Товчеться в його мозку думка. Де б то сховатися? Прошибає друга. Він встає і біжить у напрямку рова. Раптом сліпучий блиск і страшний гук зливаються в одне враження. Подув повітря вдаряє в Ромка, і він падає на землю. У першій хвилині не знав, що сталося. Але новий свист привів його до свідомості, що знаходиться під безпосереднім бомбуванням. Піднімається і одним скоком досягає рова, і тут поринає, припавши судорожно до його дна. Врешті затихли мотори. Ще лиш зенітки гаркотіли, мов роз'юшені собаки, навздогін напасникам. Усе це сталося і швидкістю блискавки, після того знову настала тиша, переривана тріскотом вибухаючих кулеметних набоїв у 2 горнетах, що горіли. Санітари знову мали повні руки праці. За кілька годин повторився наліт, але цим разом не впало багато бомб, і зенітки не стріляли, щоб не зраджувати своїх становищ. «Щось у цьому мусить бути!» – крутив головою майор Ремер у командній землянці, звертаючися до прибулого з полку Гауптмана Фішера, тепер ад'ютанта розвідувального дивізіону. «Без причини не літали б так над нами. На кожний випадок треба заповісти алярм на нашому відтинку. Покличте відстових!» Це був наказ унтер-офіцерові Редерові, телефоністові при штабу дивізіону. За хвилину 4 вістові, між ними Ромко, розбіглися по сотнях, несучи усний наказ командира. На коротко перед світанком переконалися всі, що перечуття командира його не обмануло. Уночі прийшли авто з харчами, амуніцією, бензиною. Почувся притишений гамір. Вояки розбирали харчі, наповнювали ними проголоднілий шлунок. Висушені цілоденною спрагою уста жадібно пили каву, чай. Хапливо наповнювали баклажки, пильно зносили на становища амуніцію. Бурхливий день почався навальним ворожим гранатометним вогнем. Сотні стояли у своїх становищах. Поміж ними танки і штурмові гармати, мов замаяні зеленню на зелені свята хати, зводили важкі, довгі і короткі жерла. Кулемети були готові до пальби. Очі виглядали ворога, а руки стискали рушниці. До гранатометного вогню долучилася за хвилину ворожа артилерія.
Це вже не була хаотична безцільна стрілянина. Мабуть, ворог зрозумів, що саме це місце найлегше опанувати, і всією силою спробує тепер прорватися сюдою. Постановив зробити ще одне зусилля, щоб вибити нашу затичку із смертоносної пляшки. При перших променях ранкового сонця ринули з лісу, що на обрії, непроглядні маси червоноармійців. Викотилися ворожі танки різних типів, переважно легкі Т-40. Примітка. Т-40 – радянський легкий, малий за класифікацією свого часу, плаваючий танк періоду Другої світової війни. Крізь далековид, а то й неозброєним оком, можна було доглянути, як йшли помалу втомленим кроком, байдужі, не звертаючи уваги на вогонь німецької важкої зброї, на град кулеметних куль, що виривали з їхніх рядів щораз більше жертв. Короткоцівкові Фердинанди попросту розстрілювали одним поцілом їхні легкі танки Т-40. Але ворожа ураганна артилерійська громовиця робить своє. Повторюється вчорашній день. Усе більше на нашому пункті першої допомоги поранених, а по ровах – убитих. Наступи большевицьких частин заломлюються не раз, але прагнення видістатися з цього замкненого котла приневолює їх знову і знову поновлювати свою спробу. Большевицька хвиля била з відчайним завзяттям у мур, здвигнений розвідувальним дивізіоном. Гра йшла за високу ставку. Якщо вдасться проламати цей мур, дорога для оточених у котлі частин буде вільна. Здавалося часом, що оборона не встоїть, що її зітре на порох ударом панцерних молотів ворожа наступальна сила. Але наказ був – видержати до кінця. Майор Ремер змобілізував усіх, що були під рукою, і кидав у місця, де ворог підсувався найближче до становищ. Ромко ще від початку бою сік довгими чергами з кулемета. Не чув ніякого хвилювання. Бив, як на вправах, чуючи за собою гримання жерл 15-сантиметрових горнетів. Раптом понад галас бою пронеслося протяжне, несамовите виття лікувальних штукасів. Примітка. Штукаси. Штука від німецької пікіруючий бомбардувальник Юнкерс Ю-87. Одномоторний двомісний пікіруючий бомбардувальник і штурмовик часів Другої світової війни. Шуліками впали на ворожі лави, що наступали, а з-під їхніх піднятих угору крил висипався смертоносний вантаж бомб. Обрій закрили клуби пороху, диму і вогню, понад які вилітали вгору вирвані з корінням дерева, викидувані якоюсь неймовірною надлюдською силою брили землі і каміння. Здавалося, що земля западається у безодню. Перейшла перша хвиля бомбардування, за нею повторила ту саму операцію друга, третя, четверта. Наступ відбито. Пізніше наступи повторилися знову. Не бракувало їм ні відваги, ні розмаху. Одначе вони не були вже такі підготовлені і зорганізовані, як перший. Це були самовбивчі наступи ворожих з'єднань, що в розпачі з криком бігли на становища дивізіону, густо кидали перед себе ручні гранати, заломлювалися у нищівному вогні зенітних, штурмових і танкових гармат та кулеметної зброї. На протязі кількох хвилин ці з'єднання переставали існувати, а крик «Гура!», що мав додавати їм бадьорости в атаці, перемінювався у несамовитий зойк сотень поранених і конаючих червоноармійців на передпіллі. Аж під вечір помалу замовкли розжарені жерла гармат. Ще слабо відзивалися короткі черги кулеметів. Настало тимчасове відпруження. Оборона дивізіону виявилася незламною. Пізно ввечері, коли на землю впали глибокі сутінки, розвідувальний дивізіон змінено. Заступив його курінь з моторизованої піхоти Саксонської дивізії.
Розвідники відходили на заслужений відпочинок. Серед лісу, поміж придорожніми кущами далеко від селищ, розташувався дивізіон на кількаденний відпочинок. Одна довга, проспана здоровим сном ніч дозволила забути про недавню втому. Після днів, сповнених нервової напруги, готовності до кожнохвилинної реакції, поготівля нервів і м'язів, прийшов спокій. Люди ходили помалу, уникали кожного непотрібного надмірного зусилля, раділи спокоєм довкілля. І врешті вода. Стільки води, скільки хто хоче. Не лише до пиття, не лише на ощадне голення, не лише на промивання червоних від пороху очей, але навіть мити ноги, купатися, прати білизну. Ромко надалі залишався при штабі, виконуючи тепер дві функції – перекладача і вістового. Як перекладач він не мав багато праці, бо всіх важливіших полонених чи перебіжчиків з Червоної армії відсилали до штабу дивізії, де перекладачем був його брат Євген. Штаб і канцелярія дивізіону примістилися в одному з вантажних авт, що довгими рядами, замасковані гіллям дерев, стояли обабіч дороги. Вояки влаштувалися під своїми шатрами в чагарнику серед лісу. Кінчився другий день відпочинку дивізіону. Непомітно наближався вечір. Вогненно-червоне сонце заходило за густий ліс. Романа викликали до командира дивізіону майора Ремера. Роман спішився, бо треба було ще сьогодні ввечері встигнути на машину, що їхала до штабу дивізії. Хотів там відвідати брата. До штабу рідко коли їхала вантажна машина, а сьогодні відправляли кількох червоноармійців, що під час утечі відбилися від своїх частин і поодиноко блукали в лісах, поки не попали в руки німецьким частинам. Починало смеркати. Ромко наближався до вантажної машини, де розташувався штаб. Мав ще йти не більше як 100 метрів, коли нагло, враз із близьким гудінням мотора, рвонули повітрям короткі черги бортових кулеметів і одночасно роздалися оглушливі вибухи. Над головою з несамовитим ревом пролетіли в тій самій хвилині ворожі літаки, ховаючися за верховіття дерев. Усе тривало 1 секунду. Ромко почув, як щось раптом закололо його в боці. Пронизливий біль темною завісою заслонив очі. Від сильного тиску повітря Ромко впав на землю і знепритомнів. Прийшов до себе, аж як санітар перев'язував йому рану. Крізь імлу в очах бачив автомашини, що стояли у вогні, а біля машини метушилися схвильовані люди. Бомби відламками потяли на шматки сталеві бляхи штабової машини і вбили там унтер-офіцера Редера та командира дивізіону майора Ремера. Ромко знову знепритомнів. Розділ 16. До вікон била сніжна заметіль. Скажений вітер змішав куряву снігу, клубив нею в повітрі, гнав скісно до землі, насипав замети. Був мороз. Ромко звівся на лікоть. Очі сонно блукали по стінах, спинилися на шибках вікна. Вихор гнув безлисті верхи дерев, олив'яні хмари сіяли густим снігом, сліпили очі білою яскравістю. Було тихо і тепло в кімнаті. Пахло йодоформом і медикаментами. Біліли рівні ряди ліжок. Незнайомі люди в білих халатах проходили нечутно коридором. Урешті Ромко отрясся із своєї сонності. Яснішим став погляд очей, живішими думки. Він уже повні 4 місяці в шпиталі. Довгий шмат часу. 4 місяці спокійного лазаретного лікування зробили своє. Зі сну прокидувався мляво, знехотя, як з похмілля. Десь глибоко у душі родилося радісне почуття, що все погане залишилося там, на фронті, що це там далеке і нереальне.
Пораненого у правий бік чималим відламком бомби чи якогось заліза з потрощених возів його привезли до Львова на 2-місячне лікування. Скільки то він натерпівся під час транспортування, скільки болю зазнав, заки привезли його до цього шпиталю. Та це вже минуло. Лише час від часу різким болем нила в боці рана і пригадувала про дні терпінь. Мов у нагороду за ці страждання прийшла одного разу радісна несподіванка. Якось після 2 тижнів перебування у шпиталі попсувалося у його залі світло. Покликали шпитального електрика. Ромко, знесилений недавно перебутою операцією, був щасливий, що хоч на хвилину міг заплющити очі. Біль дошкульно докучав у боці. Раптом над головою до його вух долетів знайомий голос. «Юську! Юську! Що тебе болить? То я, Адась, не пізнаєш?» Роман помалу розплющив очі, наперед одне, а потім друге. Перша хвилина довжилася в безконечність, а потім поволі, майже шепотом уста промовили. «Мати рідна, це справді ти? Справді живеш?» У його голосі повно недовір'я і здивування. Рука непомітно торкається нахиленого над його ліжком Адася Круковського. «А що ж ти думав? Живу. Важко воно, важко, але...» Почувши дотик Ромкової руки, Адась додав. «Ти все той самий невірний Тома. Тебе і свята землиця не направить. Яким недовірливим Юсько був, таким і залишився». Після цього жартівливого привітання Ромко слабким голосом став засипати Адася питаннями. У свідомості віджили пам'ятні дні, а цікавість розпирала його. «Так, Юську», – спроквола почав Адась, – «я й не сподівався ще колись у житті побачити тебе, та й ще й в таких обставинах, як ось тепер. Того вечора, коли ми так обидва несподівано для нас розконспірувалися, я мав чергування у своєму відділі міліції. Десь близько полудня прийшов наш зв'язковий і після обміну кличками вручив мені пакет. Притому усно подав мені мою власну адресу. Я ні раз не здивувався, почувши від зв'язкового цю адресу. Від перших днів, коли ти прибув до мене, я мав тебе за одного із наших закордонників. Але не моє було діло розпитувати тебе, за чим і нащо ти приїхав. Скажу тобі, ми мали тоді щастя, і то неабияке». Адась на хвилину замовк. «Що сталося? Чому не договорюєш?» – нетерпеливо запитав Ромко. «Та нічого такого», – зніяковівши, промовив Адась. «Але ця справа з моїм арештом була не зовсім правдива. Пам'ятаєш, я прислав тоді до тебе Серьожку? Мене забрали на допит у справі Тадзя. Довідалися, що він мій знайомий. Ти розумієш, якого я мав страху за себе і за тебе? Тому вирішив заграти вар'ята з тобою і вислав Серьожку, щоб тебе з моєї квартири виполошив. Це свій хлоп. Не йшлося тоді лише про нас двох. Ти розумієш?» Ромко усміхнувся і втомлено заплющив очі. Адась попрощався. Відтоді навідувався до Ромка майже щодня. Спершу, коли ще працював електротехніком у шпиталі, кожну вільну хвилину проводив біля Романа. Пізніше вступив до української міліції, і його відвідини стали коротшими. Але не було дня, щоб не загостив до нього. Приносив неоціненні новини про життя українців під новою Займанщиною. Це справді була нова Займанщина. Політика німців супроти народів, звільнених з-під большевицького ярма, була цілком ясна. Щораз жахливіші вісті про національний гніт і економічну експлуатацію приходили із зайнятих німцями областей України. Але, незважаючи на те, низи українського населення Львова, з яких походили і Ромко, і Адась, з невимовним захопленням слухали повідомлення ОКВ
про нові перемоги німецької зброї на Сході. Примітка. ОКВ з німецької. Верховне командування Вермахту – центральний елемент керівної структури Збройних сил Німеччини в період Другої світової війни. Там ішли завзяті бої, і день у день німецькі збройні з'єднання просувалися далі, вглиб ворожої території. Одночасно на Сході німці стрінулися з труднощами, яких не передбачали і на них не були як слід підготовані. Що далі фронт перекочувався на схід, то більші були труднощі з постачанням. Німецькі дивізії інколи робили 50-кілометрові марші за день по розлогих степах України у спеку і часто без води. Врешті прийшов листопад, і небувало рання та справді сувора цього року зима. Сильні морози збільшили число жертв незабезпеченої зимовим одягом німецької армії. Втрати від морозу часом перевищували втрати в боях. Перші ознаки заламання німецьких збройних сил на сході Європи почалися в грудні, коли на здесятковані морозом німецькі армії, висунені далеко вперед, без достатнього постачання боєприпасами і харчами, вдарили свіжі большевицькі сибірські дивізії. У завзятих боях німці відступали з-під Москви, до якої на одному відтинку були всього у віддалі 30 кілометрів. Також на півдні постала загроза поразки цілого Південного фронту, коли частина німецьких армій опинилися в оточенні біля Таганрога. Лише скорий і рішучий удар німецьких змоторизованих частин, стягнених з Донецького фронту, зміг відкинути назад большевицькі частини, що наступали. Усі плановані німцями наступи, що мали на меті опанувати ще перед приходом зими важливі стратегічні осередки, заламалися, а большевицька контрофензива відкинула німецькі дивізії з-під Москви, Калініна і Скопіна на сотні кілометрів на захід. Примітка. Калінін – зараз місто Тверь в Росії. З 1931 до 1990 року мало назву Калінін. Скопін – місто у Рязанській області Росії. Ті всі вістки тривожили Ромка. Він не міг заспокоїти себе. Рідко коли писав його брат Євген, що тепер десь там на Сході переживав цю страшну зиму і ці завзяті бої. Ромко ліниво ворухнувся на ліжку. Вже б час уставати, адже незадовго ранішня візита, а до того він сьогодні йде на свій перший вихід, і то в гостину до Адася. Адже сьогодні український святвечір. Прикро стало на душі в Ромка, коли згадав про це велике родинне свято. Куди ділася його рідня? Де це радісне і таке нетерпеливе очікування першої вечірньої зірки? Навіть його кохана Неля виходила саме по святах заміж за якогось там добродія. Цю звістку приніс Адась, що службово їздив до Перемишля, і на прохання Романа навідався до панства Сухоцьких. Дістав листа і від Нелі, що в обширних словах хотіла вияснити йому цей свій крок. Це був для нього все-таки болючий удар. Ромко прокинувся зі своїх думок. Знову щось занило біля серця. Та що ж? Долі конем не об'їдеш. Треба життя сприймати таким, як воно є, пригадав собі Нелині слова і рвучко встав з ліжка. Був уже найвищий час, бо медсестра принесла сніданок, а він, як один із виздоровців, повинен був помагати при розношуванні серед важкопоранених. Час від раннього лікарського обходу до обіду минув швидко, і Ромко вже близько 2:00 пополудні був готовий до виходу. Відпустку випросив на 24 години, кажучи, що йде до своїх рідних. Труднощів ніхто йому з цього приводу не робив. Усі знали, що він у своєму родинному місті. Одягнувся у новісінький, тільки що виданий однострій, купив у шпитальній крамниці 2 пляшки горілки і вийшов на вулицю.
На дворі було морозно. Сильний вітер засипував очі гострим, мов колючки, снігом. Мороз щипав кінчики вух, носа, наливав рум'янцем щоки. Ромко жваво проходив засипаним снігом пішоходом, хоч у голові чув шум і якісь дивні чорні цяточки михтіли в очах. Він уже так давно не виходив на двір. Закурив цигарку і почув, що стало йому веселіше. Рідко кого зустрічав на вулицях, хоч пора була обідня. Львів'яни поховалися, відстудені по домах. Навіть крикливі продавці цигарок та чистильники взуття позникали. Вскочив прожогом у над'їжджаючий трамвай і після півгодинної їзди був уже на місці. Знайомий Адасовий дім, мов старий дідуган з великою білою кучмою волосся на голові, стара маленька хатина у передмісті Львова. Скільки споменів тиснулося Ромкові до голови на її вид. Сьогодні мала йому заступити його втрачений дім. Мимоволі підплила непрошена сльоза, що її змахнув рвучким рухом руки. «Візьми себе в руки, адже ти якийсь вояк!» – наказувала йому тверда думка. Рішучим рухом відчинив хвіртку і війшов на подвір'я. Ще й не зробив кроку в бік хатніх дверей, як вони враз відчинилися, і в них появилася постать старенької пані Круковської, Адасової матері, підтримуваної під руку її ж одинаком. «Христос рождається!» – повагом привітався Роман, а непокірна сльоза знову появилася в кутиках його очей. «Славіте його, моя ти дорога сирітко!» – промовила пані Круковська, і голос їй заломився. «Мамо, та просіть уже нашого гостя в хату!» – промовив Адась. Бачив, що заноситься на добре таке хлипання, а таких театральних сцен він дуже не любив. Зайшли в малу, чисту кімнату. Все тут дихало святочним настроєм, хоч видно було з першого погляду, що не в гаразді живеться власникам цієї хатини. Голод, брак гроша були частим гостем під цим дахом ще перед війною, а вже після визволення ця нужда загостила сюди напостійно, головно від часу, коли Адася відправили з міліції. З приходом німців, коли Адась знову почав працювати, в хату вступив скромний достаток, але й це вже не змогло повернути здоров'я пані Круковській. Довгий, дошкульний, сухий кашель свідчив про те, що дні її життя вже пораховані, і ще лиш ліки, що їх всіма силами роздобував Адась, підтримували її життя. Ромко роздягнувся і сів біля стола, застеленого білою скатертиною. Пані Круковська лягла в ліжко, бо зворушення відібрало їй сили. Адась подав заздалегідь приготовлену скромну святу вечерю. «Що ж, Ромку, ти вже за тиждень махаєш знову на Івана?» – заговорив Адась, розставляючи тарілки та полумиски на столі. «Доки ж будуть мене тут тримати? Повір, що з охотою йду назад, бо тут кожна дрібничка нагадує мені якусь втрату», – відповів після деякої мовчанки Роман. І знову запанувала в кімнаті тиша, переривана час від часу сухим кашлем пані Круковської. «Ти, Юську, – потішав Ромка Адась, – не хнюпи носа, а налий чарки, зальємо хробака та кинемо лихом об землю». Випили по чарці, змовили «Отче наш» і засіли до столу. Адась підніс до ліжка тарілку з просфорою, і пані Круковська обділила нею обох. Мовчки споживали дари Божі. Розмова не клеїлася, панував якийсь святково-сумний настрій. Раптом на дворі почувся скрип снігу під ногами, а за хвилину вечірню тишу перервала трохи фальшива, але голосна мелодія коляди «Бог предвічний». За хвилину в хату вкотилося вже на підпитку двоє молодців. «Христос рождається!» – промовили обидва вголос і почали навипередки вітатися з домашніми. «Славіте його!» – відповідали Адась і Роман і запросили прибулих до столу.
Це були знайомі Ромка і Адася ще з дитячих років. Обидва були середнього зросту, однолітки Романа. Один із них, Степан Новицький, був веселої вдачі, повнолиций, із задертим догори носом, і тому в гурті своєї братії звали його Кірпатим Стефком. Другий веселою вдачею ще перевищив свого приятеля, а його мова зовсім не була схожа на українську, хоч він на кожному кроці підкреслював, що він українець. Прізвище його також не звучало по-українськи. Це був Станіслав Глов'як, званий загально Сяхо Лепета. «Він розуміється, і горілка першокласна, а не той бурачаний самогон, і закуска добра, ще й своя стара компанія. Ото, хлопаки, святвечір, як у шторка», – примовляв, потираючи руки і сідаючи за стіл, Сяхо Глив'як. «Та ти, Лепета, маєш ніс, що за милю занюхав би, де можна добре випити. Але тут, брате, свої хлопаки, і ти не наїстися прийшов», – заговорив Степан. «Витягай на горілку і того мадярського тютюну, що маєш у кишенях». Адась налив у чарки горілки і звернувся до гостей. «А тепер вип'ємо». «За що? За кого?» – посипалися питання. «Кожний за себе», – відповів Адась. «Ну, дай Бог витримати». І одним ковтком вихилили чарки. Почалася весела бесіда. Стефко і Сяхо заливали собі хробака, розказуючи при цьому різні байки. Ромко мусив оповідати про свої останні переживання. «Юську, а ти знаєш, що наш Ясько Пацалиха, септо Іван Потіха, також десь там із швабами на фронті?» – перервав Ромкове оповідання Стефко Новицький. Примітка. Шваби. Мається на увазі німці. «Недавно написав до мене. Він на півдні, здається, чи не в Криму?» «Це можливе. Там тепер ведуться затяжні бої біля Севастополя», – відповів Роман. «Здається, і моя частина тепер там». «Як же він попав до німецького війська?» – здивувався Адась. «Цілком просто», – засміявся Стефко. «Як прийшли німці до Львова, то багато частин задержувалося коротко на постій у місті. Ясьо Пацалиха, вештаючись по місті, побачив, як німота направляла авто. А ти знаєш, що він сам механік, і то добрий. Щось там їм порадив, показав, і німаки взяли його з собою. Ти знаєш, як він страшенно хотів до війська». «Йому було спішно, а я ще маю час. Як будуть брати наші, то я піду, але поспішати нема чого», – знизав плечима Адась. «Зрештою, служу при українській міліції, а це також щось варта». «Саме так, людино. Ось своя компанія збиратиметься до війська, то я також обов'язково візьмуся за зброю. А наразі нема чого поспішати», – додав Сяхо. «Ти, Лепета, дай спокій своїй політиці. Ліпше щось заколядуймо», – перебив Стефан і, прикро фальшуючи, затягнув «Нова радість стала». Підхопило її три дужі молодечі голоси, і слова старинної коляди попливли щирою молитвою до новонародженого Сина Божого. «Даруй долю, верни волю нашій ненці Україні». Коли скінчили коляду, на мить запанувала в кімнаті тиша. На обличчях відбився святковий настрій. Ніхто першим якось не наважувався порушити його. Десь вилетіло з голови запаморочення алкоголем, і думки стали ясними, чіткими. Ще довго плили звуки коляд цього святвечора в домику у передмісті Львова. Ще довго Адась і його друзі думками линули в невідоме завтра. Вони готові були на ту найбільшу жертву для батьківщини. Підсвідомо, інтуїтивно відчували свою приналежність до народу, з якого вийшли. Бо це були ті, раніше погорджувані чужими, а часто також своїми львівські батярчуки, що в їхніх жилах плила українська кров. «Але ж я розм'як!» – витираючи сльозу з ока, промовив Сяхо Лепета.
Розділ 17. Велику гризоту мав Грицько Бугай із Сонячної вулиці у Львові. Йшлося про його прізвище. На перший погляд, це справа ніби дрібна, незамітна, але скільки-то разів серце йому сповнювалося образою на власну долю. Тим більше, що крім того смішного прізвища був ще й безбатченком. Ровесники не кликали його інакше, як Грицько Бугай, а при суперечках або в гніві каменем падали на нього ще й прізвиська Гайдамацький байстрюк, Найдух. Не раз прибігав з плачем до маленької кімнати в сутеренах великого гамірливого будинку, що смердів брудом і гниллю, при вулиці Сонячній, 28, де його мати була сторожихою. Мати, як уміла, потішала свого одинака-любимця. Вона, може, більше, ніж він, переживала цю кривду своєї дитини, до якої сама колись причинилася. На ціле життя залишилася їй у душі незагоєна рана після того, як той, з ким вона снувала думки про спільне краще майбутнє, відійшов у пам'ятний листопад 1918 року, щоб більше не вернутися. Роки минали. Грицько закінчив 7 кляс народної школи. Спершу ходив до школи імені князя Данила при вулиці Жовківській, а останні кляси вчився у школі імені Шашкевича. Мати ні за що не хотіла посилати його до польської державної школи, воліючи платити кілька злотих місячно, щоб її любимець був таким, як батько. Сама належала до братства при церкві Святого Миколая, і сором був би перед людьми, якщо б її одинак, виховуючися в чужому середовищі, відрікся від батьківської віри. Примітка. Церква Святого Миколая. Чинна церква Православної церкви України. Пам'ятка архітектури національного значення. Традиційно вважається одним із найдавніших храмів Львова. Знаходиться під горою Будельницею на вулиці Богдана Хмельницького, 28Г. Колишній Волинський тракт. Рідна школа великою мірою вплинула на те, що Грицько зрозумів, чому він залишився без батька. У душі він гордився тепер цим своїм незнаним, а таким дорогим, рідним батьком. І не раз, коли зустрічали його насмішки від чужого шумовиння, він ловив пізніше цих жлобів поодинці і бив з насолодою, приговорюючи при цьому: «На, це за мого батька, а це, що пам'ятав, як гайдамака б'є». Одного разу при нагоді такої бійки він познайомився з Ясем Потіхою. «Дай руку, відважний хлопаку», – промовив до нього Потіха, простягаючи свою. Привіталися. Гриць з цікавістю приглядався незнайомому. Потіха був низького зросту і худорлявий. Може, був на рік-два старший за нього. Мав сірі очі, якось дивно примружені, а в них таївся такий дивний блиск, що краще було не дивитися. Як це Гриць пізніше запримітив, Ясю любив жартувати та часто сміятися, але робив це лише мімікою. Очі завжди були холодні. Усміх виглядав, як гримаса. Відтоді Гриць заприязнився з цим дивним юнаком. Минали роки. Гриць і Ясю повиростали вже на парубків. Хоч як довго дружили, Грицько ніяк не міг довідатися про минуле свого щирого приятеля. Знав, що Ясю мав матір, що вдома в нього говорили по-польськи, хоч матір його кілька разів зустрічав на богослужінні в церкві Святого Миколая. Про свого батька Ясю не згадував. Говорили між собою по-польськи, хоча Ясю кілька разів підкреслював, що він теж русин. Примітка. Русин. Мається на увазі українець. Грицько, закінчивши школу, термінував у шефського майстра, де й згодом залишився працювати як челядник. Яся працював механіком в автогаражі при вулиці Кохановського. Примітка. Вулиця Кохановського – це сучасна вулиця Костя Левицького.
Часто розмовляли на різні теми. Ясьо, може, найбільше цікавився історією України, що її у вільні хвилини буднього дня або неділі прочитував йому Грицько. Так прожили друзі до пам'ятних вересневих днів 1939 року. Без ентузіазму прийняли визволення, принесене старшим братом зі Сходу. Та не довелося їм разом пережити 22-місячну большевицьку окупацію. Восени 1940 року відбувся перший набір до Червоної армії, і тоді пішов також Грицько-Бугай. Не уявляли собі раніше, яку зустріч, несподівану зустріч, зготовить їм доля незабаром. Розділ 18. Зима з 1941 на 1942 рік була чи не найлютіша за останні 10 років. Дошкульно відчули її неприготовані до такої гострої зими німецькі армії на Сході. Як марево, зависла над ними картина поразки Наполеона сперед 130 років. Сотні, тисячі людей гинули серед снігової заметілі від стужі, морозу. Далеко висунені німецькі дивізії опинилися в загрозливому положенні без постачання харчами і боєприпасами. Замерзла в холодильницях моторів вода. Стояли сотні, тисячі унерухомлених морозом танків, автомашин, гармат. Воліклися на захід німецькі з'єднання, що відступали. Щораз шарпали їх новоприбулі із Сибіру добірні совєтські далекосхідні дивізії. Завзяті бої велися вздовж розтягнутого на 2000 кілометрів фронту на сході Європи. Як оточений зграєю злющих собак ведмідь, відгризалися німецькі частини від несподіваних наскоків большевицьких з'єднань. Незважаючи на зручні маневри головної квартири командування німецьких армій, не вдалося запобігти на різних відтинках Східного фронту трагічним ситуаціям. Така постала теж на південному відтинку Східного фронту в половині грудня 1941 року між Харковом та Азовським морем на так званому Донецькому фронті. Уже тоді почали загострюватися відносини між вермахтівським ОКВ та проводом німецької НСДАП Гітлера. Примітка. НСДАП – Націонал-соціалістична робітнича партія Німеччини. Починаючи з 1933 і до 1945 року єдина керівна партія Німеччини. Есесівські фронтові дивізії під командуванням головного шефа есесів Генріха Гіммлера нехтували наказами ОКВ та провадили свої бойові дії цілком самостійно. Дивізії СС тоді були в районі Таганрога. Головнокомандувач Південним фронтом фельдмаршал фон Рунштедт мусив був якраз віддати деяку частину своїх панцерних та важких артилерійських з'єднань на допомогу загроженому середущому відтинкові фельдмаршала фон Бока, тому противився скорому ударові на Ростов без належної підготовки та без впорядкування в першу чергу своєї здекомплектованої відходом згаданих з'єднань Південної армійської групи. Іншого погляду було командування 3 есесівських дивізій, що форсовним маршем та несподіваним ударом наприкінці грудня 1941 року зайняли місто Ростов. Та тут натрапили вони на несподівано рішучий відпір совєтських частин, що після кількаденного завзятого бою відбили Ростов і загрожували цим дивізіям повним знищенням. З допомогою вирушив тоді з деякою частиною своїх панцерних з'єднань генерал фон Кляйст і тим самим ослабив Донецький фронт. Примітка. Генерал фон Кляйст. Пауль Людвіг Евальд фон Кляйст. Німецький воєначальник часів Третього рейху, генерал-фельдмаршал Вермахту. Кавалер лицарського хреста з дубовим листям та мечами.
Командував танковими об'єднаннями у європейських кампаніях та під час війни з Радянським Союзом. Цим скористалося совєтське командування і повело рішучі удари на цьому Донецькому відтинку. Зав'язалися завзяті затяжні бої серед невідрадних атмосферних умов на розлогих, завіяних снігом степах Донецького фронту. Віяв вітер, шугав хвилями сипкий сніг, дрібний, як борошно, здіймався білою пеленою і лягав хвилястими заметами. Потім знову підхоплював його вихор, хватав несподівано, перекидував з місця на місце і зносив униз, де білою смугою позначувалася замерзла річка Донець. Закутана кригою, засипана снігом, вона тяглася вдалечінь, як біла долина. Розлогою сніговою пустелею йшли люди. Йшли на схід, підставляючи обличчя під удари вітру. Ноги грузли в сипкому снігу, але вони вперто брели далі, аж поки не вийшли над берег річки. Пролунала команда, заворушилися жвавіші люди, розсипуючися вздовж берега. Загули позаду мотори повзів, що саме наближалися. Задзвеніла сталь гусениць. З півночі дув вітер, і вривчасто свистів у засипуваному снігом сухому бадилі бурянів. Щось чорніло вдалині на високому протилежному березі. Може, це ворожі становища? Тут, зліва і справа, за засніженими горбками, прилягли свої. Може, за хвилину холодне повітря загримить громом пострілів, застогне земля, злетять угору чорні фонтани вириваних брил, зацокотять кулемети, поліється кров. Тим часом спокій. Лише вітер безперервно мете сухим снігом та виє вовчими голосами. «Бодай тобі здохнути! Хіба тут здурію?» З пересердям, сплюнувши набік, голосно сказав Іван Потіха, кладучи на засніжену землю свого кулемета та завзято забиваючи по-фірманськи руки. «Дай спокій, не клини, бо і так нічого з цього не вийде. Добре, що така заметіль, то Іван не рішиться на якусь поважнішу акцію», заспокоював Яся Грицько-Бугай. Обоє тепер служили в одній німецькій піхотній дивізії на Східному фронті. Іван Потіха з приходом німців до Львова пішов добровільно до німецького війська. Деякий час був при таборі, куди його приділив сотенний оберлейтенант Ганс Оберлендер. Це йому поміг Ясьо при направі його «Фольксвагена». Помалу під час довгих маршів на схід у важких боях Ясьо зжився з новим довкіллям та був ним задоволений. Згодом одержав німецький мундир, запопадливо вивчав зброю, а то й ходив при постоях на муштру так, що за кілька місяців став уже справжнім вояком. Хоч яка нелегка вояцька служба, але Ясьо полюбив її. Його весела вдача притягувала до нього друзів. Йоган Потіка, як німці звали Яся, почувався між ними непогано, хоча ще не зовсім добре володів німецькою мовою. Пошану і респект здобув собі Ясьо Потіха серед німців біля Знам'янки влітку 1941 року, коли віз автом свого тодішнього зверхника оберлейтенанта Ганса Оберлендера і врятував його пораненого від неминучої смерти або від большевицького полону, що тоді був рівнозначним смерти. Він радо оповідав про те Грицеві Бугаєві та з гордістю показував на груди, де на вилинялій уніформі пишалася червоно-чорна біла стяжка залізного хреста другої кляси. Новий командир сотні, лейтенант Фрідріх Шольц, був з тих людей, що для них війна давно вже стала звичною справою. Сам гамбуржець, енергійний, наполегливий, жив тільки війною. І може тому, що це був старий фронтовик, хоч молодий віком, може тому, що розумів, що кожний фронтовик щодня зустрічається віч-навіч зі смертю та пізнає справжню ціну життя, він особливо любив тих,
що вміли виявити свій змисл товариськости супроти своїх друзів на передовій лінії. До таких передовсім відносив Йоганна Потіку та ставив як приклад іншим. Кільканадцять днів пізніше в одному бою взято в полон нову партію червоноармійців, і між ними Ясьо Потіха, що виконував час до часу функцію перекладача, пізнав свого щирого приятеля Грицька Бугая. На його прохання, щоб Грицька залишено при сотні, лейтенант Шольц радо погодився. Від того часу Ясьо і Грицько ділили долю і недолю у фронтовій частині одного полку піхотної дивізії. Були в першому курені другої сотні. Ясьо при командирі сотні за водія авта, а Грицько при сотенній кухні. Велика радість і одушевлення огорнули їх, коли в перших же днях після цієї незвичайної зустрічі переходили під бомбами ворожих літаків легендами оповиту ріку Дніпро-Славуту. Не могли налюбуватися цією грізною і величною українською рікою. Шкода, що так скоро із душею в п'ятах проходили її через хиткий понтонний міст біля Кременчука. Пізніше прийшло до завзятих боїв біля Кобиляк на Лівобережжі, де їхня друга сотня зазнала чималих втрат. Кількатижневий відпочинок на другій лінії хоч трохи направив настрій у сотні, але поповнень не було. Ще до того настала осінь, а з нею скінчилася сонячна погода, що тривала до цього часу. Йшли дощі, порозмокалися дороги, повні вибоїн, болота та калюж. Уже в бою під Лозовою Ясьо та Грицько брали участь як кулеметники третьої чоти своєї сотні. Їхнім ройовим був молоденький унтер-офіцер Карл Цвайк, що так само, як і сотенний, лейтенант Шольц високо цінив своїх нових рекрутів. Насправді вони обоє рекрутами вже не були. Мали військові книжки, розпізнавальні залізні марки на грудях, отримували платню, як кожний вояк. Їхній запасний курінь стояв десь поблизу Гамбурга, в Німеччині, де й рекрутувався полк. Змушені не дуже скорим та недостатнім поповнюванням здекомплектованих бойових частин, поодинокі командири радо приймали у свої ряди принагідних добровольців, здебільше перебіжчиків червоноармійців, і пізніше їх на бажання оформлювали на рівні з німецькими вояками. Згодом з цих принагідних вояків формовано так звані Остбатальйони. Примітка. Остбатальйони – східні батальйони, також східні легіони або східні війська. Це добровольчі військові формування у складі сухопутних військ Вермахту, що комплектувалися особами з числа громадян СРСР, колишніх радянських військовополонених, призовників та добровольців, і брали участь у бойових діях під час Другої світової війни. Але дехто залишився при своїх перших частинах до кінця війни і ділив з ними долю і недолю аж до упадку Великонімецького рейху. Багато полягло на полі слави в кривавих боях на довжелезному Східному фронті. Ясьо і Грицько вже 2 місяці ділили вояцькі злидні фронтового вояка. Після осінньої сльоти настала рання і сувора зима. Офензива, що розпочалася в перших днях німецько-большевицької війни, продовжувалася. Не помагала щораз більша завзятість червоноармійських груп із самовбивчих з'єднань, що до останнього набою держалися на своїх заздалегідь на загибель призначених позиціях. Для таких справді пощади не було. Розлючені німці, здобувши такі становища, дотла винищували вцілілих оборонців. На початку грудня 1941 року дивізія зайняла становища на південь від Ізюма вздовж Дінця. Перші її авангардні частини дійшли до річки вранці 12 грудня. Між ними і сотня лейтенанта Шольца, де були Іван Потіха та Григорій Бугай. «Здається, над цією калебанею задержимося надовше»,
– сказав Ясьо і ще з більшим завзяттям почав вибивати зашпори з рук. Заметушилися в сніжній заметілі люди, розбіглися вістові, старшини видавали накази, і за хвилину задзвеніли лопати та кайла об замерзлу землю. Коли десь близько полудня снігова хуртовина вщухла, вздовж правого берега річки чорніли вже на білому снігу великі чорні ями для бункерів, схоронищ і скорострільних становищ, від яких, як чорне павутиння, розбігалися в два протилежні боки стрілецькі рови. Коли розпогодилося, здвоїлася праця при укріплюванні становищ. Звожено дерево на будову бункерів, гуділи мотори тяглових машин, везучи боєприпаси, харчі. Заїздили з грюкотом сталевих гусениць на зимові оборонні становища величезні танки, маскуючися великими кучугурами снігу. Вдень і вночі виходили через замерзлий Донець бойові патрулі і ударні групи, шукаючи на передпіллі ворога. Часто роботу при укріпленнях переривала густа артилерійська пальба, що змушувала людей шукати сховку в недокінчених бойових становищах. Та це аж ніяк не переривало запопадливої праці при будові укріплень, а може, ще лиш додавало охоти. Сотня лейтенанта Шольца окопалася над самим берегом, що прямовисно спадав до ріки. Становища були викопані на краю обриву, і з них можна було бачити лише протилежний бік річки, що за ним тягнувся розлогий степ. Наліво, по німецькому боці, бовванів ліс, по большевицькому місцевість підносилася легенько під гору. Направо – гострий скрут річки, що його боронили 2 сотні другого куреня. Перший курінь, де й була сотня Шольца, розтягнувся наліво, межуючи з іншими куренями дивізії. Якось перед самим Латинським Різдвом 1941 року до сотні Шольца прийшов наказ вислати бойову стежу в передпілля числом близько 20 людей. Сотенний почав набір добровольців на цю стежу, визначуючи її командиром чотового з другої чоти лейтенанта Еміля Новака, а його заступником унтер-офіцера Карла Цвайга. Іван Потіха та Григорій Бугай зголосилися першими добровольцями. Ясьо і Грицько випозичили собі із сотенної зброївні російські автомати «Фінки», що ними володіли чудово, а зокрема Гриць. У Червоній армії він був саме автоматником, а за час перебування з Ясем навчив і його володіти цією зручною зброєю. Примітка. Автомат «Фінка». Тут 7,62 мм пістолет-кулемет зразка 1941 року системи Шпагіна, ППШ. Це радянський пістолет-кулемет, розроблений в 1940 році конструктором Шпагіним під набій 7,62 на 25 мм і прийнятий на озброєння Червоної армії 21 грудня 1940 року. Вирушили в дорогу негайно після того, як землю сповив сумерк. Була легка метелиця. Це сприяло їхній виправі. Річку перейшли по солом'яних матах, які що кілька кроків ставили перед собою. Розтягнулися в довгий ряд, щоб надто не обтяжувати замерзлу поверхню річки. Кожен був легко одягнений і ніс чималий запас амуніції для ручної зброї та по кілька ручних гранат у хлібнику і за поясом. Поверх плащів мали білі халати, а шоломи заздалегідь помалювали білою фарбою. Перейшли річку і рушили в дальшу дорогу голим степом, що легко підносився вгору. Метелиця, що супроводила їх при переході річки, тепер щораз більше посилювалася, щоб незабаром перемінитися в справжню хуртовину і замінити весь терен в суцільне море снігу. В одному місці стежа задержалася. Вояки збилися докупи. Стараючися перекричати виття вітру, унтер-офіцер Цвайк запитався командира, чи не краще було б завернути. Відповідь була відмовна. «Наша стежа!
– кричав командир у відповідь. «Має за завдання пройти вглиб ворожої території аж до місцевостей, що на мапі віддалено від наших становищ яких 10 кілометрів. Досі ні одна стежа на цьому відтинку не заходила на таку віддаль. Ми мусимо дійти до цілі. Такий наказ». Стежа рушила далі. Попереду йшов провідник та двоє вояків, які щораз змінювалися, тому що першому найтрудніше було бродити в снігу. По якомусь часі хуртовина перемінилася у справжній ураган. Діялося щось несамовите. Вітер зривав сніг з величезних просторів і підіймав його кудись високо вгору, а втомлені, осліплені вояки йшли по голій замерзлій землі, ковзалися, падали. Не можна було зробити ні одного певного кроку. За кілька хвилин ураган кидав їм на голови всю ту масу снігу, що нею крутив був у повітрі, часами присипав їх по саму шию цією рухливою масою. Задержувалися і відпочивали. Потім повільно, крок за кроком, ішли далі. Ураган немов би завзявся не допустити їх до мети, то знову нагло починав пхати їх ззаду, ніби помагаючи їм у поході. І свистом, і хихотом штовхав їх сильно, сильніше, щораз сильніше, щоб потім в одну мить ущухнути. Тоді вояки, не сподіваючися цієї зміни, падали, зігнувшись у сніг. Так на кільканадцять секунд він причаювався, а коли вони підіймалися, щоб іти вперед, він одним наглим ударом спереду примушував їх затримуватися. По хвилині, нахиляючись допереду, пробували йти далі і широко розмахували руками, щоб зберегти рівновагу. Виглядало, ніби плавали у великому білому вирі. Тоді вихор мчав угору, і вони знову падали на землю, облиті потом, ледве переводячи віддих. Сідали в снігу. Вихор гуляв угорі. Вдавав, ніби не звертає на них уваги, ніби тільки грається, співає, посвистує, сміється, злегенька повіває та ганяється за сніжинками. Вояки підіймалися із землі, і тоді вихор знову впадав у шал. Лютий, холодний, немилосердний. Перші удари спрямовував їм в очі, бив цілою навалою снігу. Вояки похиляли голови. Скажений, лютий, збирав увесь сніг з кілометрового простору і кидав їм на голови. Оглушував їх і осліплював. Захлистувалися дрібним, зимним, гострим сніговим пухом. Напотемки віднадходили одні одних і, щораз западаючися по груди в снігу, сходили вниз лагідним узгір'ям. Вихор знову замовк. Ця тиша була зловісна. Не помилилися. Невідомо, звідки цей удар. Кількасот тонн снігу впало на голови вояків. Не було часу навіть прилягти. Знову другий удар. Знову гори снігу валилися на них. І знову наступав сильний подув і знову удар. І так раз за разом, удар за ударом. Яся йшов на самому кінці цього томливого походу. Йшов із приплющеними очима, час від часу розжмурюючи їх, щоб побачити свого попередника, Грицька. Голову схилив донизу. На грудях теліпалася перевішена на шиї фінка. Руками вимахував, мов крилами. Ішов хитким кроком, падав, як кожний, ковзався, тонув у сніжних заметах, але таки просувався вперед, використовуючи кожну нагоду, щоб зробити хоч кільканадцять кроків. Що якийсь час задержувався, щоб набрати віддиху, а потім знову йшов. Як довго йшли, то Ясьо не запримітив. Піт лився струмочками з-під шолома по обличчі. Від пронизливого морозного вітру обличчя пашіло вогнем. Забули про всяку обережність. Чи блукали? Вже кілька разів лейтенант Новак міняв напрямок маршу. Повинні бути вже давно на місці. Нарешті війшли в якийсь ліс. Видно, що провідник стежі віднайшов правильний напрямок, бо вояки жваво рушили вперед. Тепер можна було йти скоріше. Та недовго,
бо ліс скінчився і знову ошалілий ураган снігу вдарив по вояках. Не йшли, а просто продиралися. Вітер гудів, стогнав, завивав, свистав, реготав. Рвав на них білі маскувальні халати, кидав перед ними шарами снігу, мов білою великою скатертиною. Аж як темінь ночі почала набирати сірої барви, враз забовваніли перед ними обриси якоїсь довжелезної будівлі. Ще декілька кроків, і стежа опинилася перед великим колгоспним амбаром, що їх стільки по всій Україні. Увесь засипаний снігом стояв упоперек їхньої дороги. Розділилися на дві частини, шукаючи входу до середини. Половина стежі, де були Ясьо і Грицько, підійшла попід стіною шопи до її рогу. За рогом знову зустріла їх хвиля снігу і вихру. Схилившися, підлізли під величезні двері амбара. Хвилину прислухалися, а потім унтер-офіцер Цвайк шарпнув дошки брами, що відставали. Спорохнявіле дерево легко подалося. Прислухалися. Нічого, лише свист вітру. По одному вповзли до середини. Було затишно, приємно. По хвилині надійшла друга половина, що обійшла амбар довкола. Люди з полегшею відітхнули, були щасливі, що знайшли тихе місце. Хтось блиснув лямпочкою, але суворий голос командира стежі привів усіх до порядку. Перешукали цілий амбар, повен збіжжя та соломи. Визначивши стійкових, командир стежі наказав решті вояків відпочивати. Високо вгорі, на величезній купі вимолоченої соломи, в мокрім одязі полягали щільно один біля одного. Стійкові щогодини мали змінюватися. На Яся і Грицька припала стійка аж коло полудня, тож, зарившись глибоко в солому, поснули, мов забиті. Те саме зробили інші. На дворі почало світати. Снігова метелиця помалу вщухала. Сильне, настирливе шарпання за плече збудило Яся зі сну. Встав, поправив на собі спорядження, зарядив автомата. Збудив Грицька. «Вставай! Наша черга!» сказав і сунувся по соломі вниз. Біля дверей сторожив стійковий. Ясьо змінив його. В амбарі панував присмерк. Крізь щілини поміж дошками проблискувало денне світло. На дворі було тихо. На сніжному полі іскрилося сонце. Десь не дуже далеко почувся гамір і гудіння моторів. Ясьо прислухався. «Іван комт!» Примітка. Німецькою. «Івани йдуть!» сказав попередній стійковий. «Можеш побачити, он там драбина, а тут далековид!» додав, видряпуючися на леговище. За хвилину надійшов ще сонний Грицько. Ясьо виліз по драбині під дах, де поміж дошками був малий отвір. Притулив обличчя до щілини і побачив ген далеко перед собою обриси завіяних снігом будинків, поміж якими навіть голим оком можна було розпізнати чорні цяточки людей. Звідси нісся гул моторів та лоскіт сталевих гусениць по замерзлій землі. Видно, що під фронт під'їжджали свіжі частини. «Що нового?» – почулося знизу. Це лейтенант Новак прокинувся і зсунувся з леговища. Інші вояки теж проснулися. Ясьо зліз з драбини, а його місце зайняв лейтенант Новак. «Йоган! Повна готовність! Івани йдуть!» Почувся з драбини голос Новака, і сам він почав скоро злізати вниз. Від сторони недалекої місцевості наближалося до амбара троє саней. На кожних санях по двоє солдатів. Видно, що їхали сюди за чимсь. Лейтенант Новак наказав добре заховатися в соломі і хіба в крайньому випадку вживати вогнепальної зброї, поки що сидіти тихо. Усі скрилися глибоко в соломі, але так, щоб бачити браму, звідки надходила небезпека. Жвавіше забилася кров у жилах, притишеним став віддих, лише серце почало стукотіти голосніше.
Ясьо і Грицько залізли глибоко в солому і поробили і собі отвори для спостереження. Мовчки лежали з готовими до стрілу фінками. По якомусь часі почулося кінське форкання та приглушений цокіт копит, а потім голосне «Пррррр! Агов! Вашу мать! Ванька! Гріша! Іди двері открой!» Зашаруділи лопати, що ними хтось відгребував засипані снігом двері. Яскраве денне світло вдерлося крізь навстіж відчинену браму і залило середину амбара. 20 пар очей з-під куп соломи напружено слідкували за рухами 6 постатей, одягнених у сірі шинелі. Ті не відчували на собі цих поглядів і вели себе зовсім свобідно. І тут сталося щось неймовірне. Один із солдатів, видно старший, заговорив: «Міша, Ванька, давай солому на сані, а ми з Грішей здесь побалуємося. Нєт, Наташа?» Тут він схопив одного з 2 солдатів, що стояли біля нього, за руку і сильно притяг до себе. Ясьо і Грицько із свого сховку не могли бачити, що далі діялося, бо ціла сцена відбувалася саме біля тієї купи соломи, за якою вони обидва лежали. Але з уриваних слів большевицьких солдатів, серед яких відрізнялися 2 жіночі голоси, вони доглупалися всього. 20 захованих глибоко в соломі постатей затримало в собі віддих, ждучи кінця цієї забави доблесних воїнів Червоної армії. Хвилини тягнулися, як вічність, а в думках у тієї 20-ки було одне бажання, щоб урешті цьому був кінець. І ось почувся голос старшого: «А ну, ребята, довольно! Надо работать!» За хвилину 4 постаті почали прихапцем виносити оберемки соломи і скидати їх на сани. 2 жінки-солдатки довго ще вовтузилися на соломі, приводячи до порядку свій одяг. Час від часу в їхню сторону падали сороміцькі вигуки і насмішки. Врешті сани були наладовані, і солдати з вигуками та сміхом від'їхали, лишаючи двері амбара незачиненими. Ще хвилину панувала всередині амбара тиша. Її перервав лейтенант Новак, вилізаючи зі своєї криївки. Не вспів він і до половини тіла висунутися із соломи, як з надвору знову почувся тупіт кінських копит і людські голоси. З прокльонами, сміхом і лайкою прибула нова партія. Кілька солдатів увійшло до амбара, а, завваживши в соломі лейтенанта Новака, подумали, що це хтось із попередньої команди, і один з них крикнув: «Що ти? Опоздал?» Нагло станули, як укопані, коли з усіх усюд з-під куп соломи повилазили німецькі вояки з націленими, готовими до стрілу рушницями. «Хенде хох!» Примітка. Німецькою. Руки вгору. Голосно крикнув лейтенант Новак, підходячи до передніх червоноармійців, і дав наказ своїм воякам вибігти на двір, щоб захопити решту. І тут саме почалося. Хтось із червоноармійців з піднесеними руками крикнув: «Германці!» Ізаки, Ясю і Грицько, що разом з лейтенантом вискочили були із своєї криївки, мали змогу вибігти на двір, звідти посипався на них дощ пострілів із машинових пістолів. Вони відповіли одночасно із своїх фінок і прожогом вискочили на двір. Не рахували, скільки було червоноармійців. Уся їхня увага зосередилася на тому, щоб захопити 2-3 саней, бо ж іншої ради не було, щоб вискочити із цієї матні, в яку тепер попали. Напевно, так думала більшість вояків їхньої стежі, бо до них долучилося ще кілька, а унтер-офіцер Цвайк першим доскочив до саней, і заки візник зорієнтувався, короткою чергою машинового пістоля послав його на гіммель-командо. Примітка. Гіммель-командо мається на увазі важко поранені або загиблі. Це була велика група для заготівлі соломи, бо саней було, може, з 2 десятки.
Вояки стежі без наказів, без зайвої метушні, наче б усіма заволоділа одна думка, вискочили на 4 крайніх саней, не забувши потягти із собою тих кількох червоноармійців, що першими ввійшли до шопи. Рвонули наполохані пострілами коні, розбіглися у 2 сторони сани з людьми, мов зграя птахів, атакована хижим яструбом. Стежа із своєю добиччю під проводом лейтенанта Новака щосили прямувала на північний захід, де вдалині майорів ліс. Зате порожні сани, на яких сиділо по 2-3 червоноармійців, розсипалися по степу, а їхні наполохані пострілами коні мчали, мов вихор, у бік села. Десь у половині дороги до лісу Ясьо, лежачи на дні саней поруч з Грицьком, побачив, як із села вискочило кількадесят верхівців та саней. «Напевно, погоня», – мигнуло йому в голові. Коні гнали, мов навіжені. З-під копит летів густо замерзлий сніг. Легко пливли по замерзлому снігу сани. З коней бухала клубами пара. У вухах свистів вітер. Врешті спасений ліс. Легше відітхнули. Коні трохи сповільнили біг. Загомоніли на санях люди. Їхали краєм лісу, прямуючи тепер просто на захід. Десь удалині терен підносився легко вгору. Яке ж було їхнє здивування, коли після півгодинної скорої їзди виїхали наверх цього узгір'я і побачили в долині річку Донець, а за нею німецькі становища, звідки на їх вид почулися короткі черги кулеметів. Вистрілено умовлений знак – зелену ракету. Ще якийсь час і 4 наповнених вояками саней переїхали з замерзлий Донець, минаючи здивованих стійкових. Ще того самого вечора стежа вернулася до своєї частини, все-таки не виконавши свого завдання. За цілу ніч, як виявилося, вони пройшли всього-навсього 7 кілометрів. Із свідчень полонених червоноармійців довідалися тільки, що цей відтинок фронту займають свіжі дивізії з глибини Совєтського Союзу. Тому і загоріла тепер праця вздовж лінії Дінця. Розділ 19. Найважливіша річ – вкопатися, втиснутися в надро землі якнайглибше, заритися під її святе, охоронне покриття, обложитися штучними і природними заборолами. Працювали із запалом, з посвятою без перерви, мов у гарячці. Вогневі нащупування ворожої артилерії були короткі, нерегулярні, але все ж дошкульні. З дверей, з дощок і з долівки порозбиваних нечисленних у цих околицях хат, з потрощених бортів автомашин, а то й із скриньок від артилерійських набоїв будували примітивні леговища всередині глибоко вкопаних в землю бункерів. Пилка, сокира, лопата і кайло – ця дефензивна зброя вояка скоро змінила вигляд місцевості, зробила її схожою на крутовиння. Постало підземне селище озброєних до зубів людей. Метушня не вгавала навіть уночі. Свідомість, що незабаром почнеться, тяготіла на відділах. Приготовлялися сотні курені полки. Гармати, ешельовані, побатарейно втерені і зручно масковані, грозили жерлами своїх дул. Гранатомети були оточені стиртами амуніції. Дрімали по амуніційних долах гори гарматних набоїв. Рушниці, автомати, ручні кулемети, особиста зброя вояка зберігались у стоянках підземних бункерів, відпочивали як театральні реквізити перед прем'єрою. І справді, настрій був такий, як перед великим театральним видовищем. У затишному місці, на дні якогось яру, поблизу головного санітарного пункту, притулився притрушений снігом чималий цвинтар. Малі могилки замерзлої землі, під якою доволі плитко спали вічним сном полеглі. Дерев'яні хрестики із дощинок від амуніційних скринь,
з написами чорною фарбою. На цих хрестиках тут і там коливаються під подувом вітру прострелені сталеві шоломи. На землю падала ніч. У полках, куренях, сотнях, чотах вирушали на становище нічні подвоєні стійки. Вояки, визначені на стійкових, упорядковували своє спорядження. Ясьо та Грицько також приготовлялися на цілонічну стійку. Вони тепер так подружились, що унтер-офіцер Цвайг, їхній группенфюрер, не розлучав їх ніколи і висилав обох разом. Примітка. Группенфюрер. Группенфюрер – військове звання вищих фюрерів СС з 1930 року, яке відповідало званню генерал-лейтенанта Вермахту, а також спеціальне звання у ряді напіввійськових формувань СС. Ніч була морозна, місячна, якось не хотілося спати. Ясьо вдумливо споглядав у засніжену далечінь, що десь ген далеко зливалася з темно-синім тлом небосхилу. Світив місяць, тому і поле зору було добре. «Грицьку, нині святвечір у нас!» Якось меланхолійно сказав Ясьо до Грицька, що сидів на амуніційній скринці і покурював з рукава цигарку. «Так!» – відповів Грицько, і знову настала тиша. Але по хвилині Ясьо заговорив своїм львівським жаргоном. «Так, там, братія, десь п'є горілку, аж голова йде обертом, а ти, людино, бідуй. Пригадуєш собі, Грицьку, як вчив мене по-українськи, як ми разом ходили колядувати? Нема ліпшого, як наше Різдво». Замовк Ясьо. Не відзивався зайнятий своїми думками Грицько. Ніч добігала кінця. Сірість світанку прислонювала сніжно-біла імла над замерзлим дінцем. Десь спросоня зацокотів кулемет. Далеко на півдні фронт гуркотів громовицею. Сусідня застава і собі раптово перерізала з кулемета сіро-олив'яну стіну мряки. І раптом світанковий настрій сколихнув нагальний артилерійський залп. Кількасот гармат і стільки ж гранатометів розпочали свій концерт. Повітря наповнилося оглушливим гуркотом і ревом. Свистіли, гули, вили стрільна. Вогненні блиски, яскраві вибухи щораз наближувалися до німецьких становищ. Горіло небо, дрижала, стогнала земля. На довгий відтинок фронту над Дінцем летіла злива заліза. Большевики приготовляли наступ. Ясьо і Грицько притулилися міцно до стіни становища. Немов заїлі собаки, набріхували німецькі 2-сантиметрівки, гриміла артилерія. Скоростріли пороли повітря короткими енергійними чергами. Червоні намиста світляних куль витягувались в довгі параболі, линули одні за одними, яснішали і гасли, як метеори. Часто вгору вилітали червоні, зелені, білі ракети, щоб по хвилині заясніти яскравістю кінцевого спалаху і згаснути. Їдкий дим від поблизьких розривів наповнював окопи, де стояли Ясьо і Грицько. Рефлекторно, як на команду, присідали, коли раптовий вибух гранат виривав землю оподалік їхнього становища. Фуркотіли відламки заліза. Вже стільки разів були під ворожим вогнем і все однаково почували себе. Це не був тільки страх, що його кожний вояк відчуває на передовій лінії. Це було щось, що піддавало кожного з них дошкульній пробі видержливості на довіреному місці. Ураганний вогонь артилерії завжди спричинює певний убуток відпорності вояка. Навіть такого, що готовий свідомо прийняти смерть, якщо б вона прийшла скоро. Важкий вогонь артилерії – це щось більше, як смерть. Це повільне очікування смерти. Це атака на дух бійця, яка більше заломлює вояків, ніж інші, може і небезпечніші. Примусова пасивність, з якою вояк приневолений спостерігати і переживати те, що перед його очима діється, будуть в його голові панічні думки. Тоді вистачить дрібнички,
щоб найбільш загартовані в боях люди стали юрбою, яка шукає порятунку в панічній втечі. І навпаки, досить у таку хвилину і малого підйому на дусі, прикладу когось із авторитетних людей, і ті, що були хвилину тому боягузами, можуть стати в одну мить героями. Саме в такому загрозливому стані психічної перенапруги застав Яся і Гриця їхній сотенний командир, лейтенант Шольц, що в товаристві невідлучного вістового проходив уздовж становищ своєї сотні, підкріпляючи на дусі своїх вояків. «Як справи?» – запитав обох, а по хвилині, наче б хотів розвіяти їхній страх, додав: «Нічого страшного. Іван вдарив на наші курені на правому крилі, переправляючися на наш бік річки. Там ідуть завзяті бої. Наш відтинок він хоче придушити до землі. Йоган!» – звернувся Шольц до Яся. «Ти залишишся тут, а він...» – при цьому вказав на Грицька. «Хай піде по ручний кулемет». Ясьо із своїм характерним усміхом на обличчі, з такими, як завжди, безвиразними очима сказав не то до Грицька, не то до себе: «Наш старий добрий хлоп! Ясю, ти підеш по машинку?» «Чому я? Адже він тобі сказав». «Казав мені, але йти ти. Я не можу. Маю якесь дивне перечуття. Піди, я прошу тебе». Ясьо трохи з обуренням, а трохи із співчуттям відрубав йому: «Та до дідька твоє перечуття. Скажи краще, що маєш страх. Але я й так піду, а ти вибий собі з голови всякі перечуття». І не кажучи більше ні слова, Ясьо жваво попрацював лабіринтом до бігових ровів у напрямку бункера, де був сотенний склад зброї. На степ, на оборонні становища падали далі гарматні стрільна. Моторошно було слухати того живого болісного стогону землі, дихати раннім повітрям, в якому чути було запах смерти. Ясьо саме добігав до бункера, як раптом зараз за ним почулися сильні вибухи. Скільки їх було, не знав. Удар повітря кинув ним униз по сходинках із кругляків, і він тягарем свого тіла вдарив об двері бункера, де блідо-жовтим світлом блимала нафтова лямпа. Одночасно новий свист, відмінний від шуму вистрілених гранат, примусив його прожогом втиснутися вглиб бункера. Сильні вибухи вказували на те, що це вже не артилерійський вогонь, а бомблення з літаків. Ніби на підтвердження його здогадів, ціла ескадра літаків пронизливим шумом пропелерів роздерла повітря. Хвиля бомблення пройшла. Ясьо встав, узяв кулемета і 2 скриньки амуніції, перевісивши їх собі через плече. Вибіг з бункера в рів, наповнений їдким димом від розірваних бомб. По дорозі бачив розбиті бомбами становища, розвалені вибухами бункери, де вже вовтузилися вояки. Мертві людські тіла лежали безладно на дні рова. Ще хвилину тому злість брала Яся на Грицька, а тепер сам чогось став неспокійний, щось здавило йому віддих, і він, незважаючи на перешкоди, прискорив кроку. Якась сила штовхала його в сторону становища, де кілька хвилин тому залишив був Грицька. Ще лиш один закрут і... станув, мов у землю вкопаний. Щось ніби обухом вдарило його по голові, підкосило ноги. Сів безсилий на дно рова. Крик жаху і болю застряг йому в горлі. «Грицьку! Грицьку!» – крикнув врешті Ясьо пронизливим голосом. Смертельна блідість, очі в стовп, подертий на шматки мундир, кістки ніг стирчать крізь пошарпану шкіру, і кров, кров. З протятих жил на шиї цівкою била ще кров. Ясьо приклякнув біля Грицька, безрадний, онімілий, нездібний дати йому поміч, що і так уже була б зайвою. Опер голову об замерзлу стіну рова і завмер. Був смертельно втомлений, покинули його сили і думки, а серцем торгав невимовний біль. «Так, як твій батько!»
тихо шепнув Ясьо. Десь далеко в степу на сході за Дінцем розблисло з-поза обрію золотисте ранішне сонце. Розділ 20. Вирішальна офензива німецьких армій під головним командуванням самого Гітлера повинна була початися ранньої весни 1942 року, але приготування до неї затяглися аж до літа. План кампанії був розроблений у подробицях в головному штабі Збройних сил, але залежав також і від подій на воєнному театрі Північної Африки, де серед затяжних переможних боїв просувалася на схід уздовж узбережжя Середземного моря армія фельдмаршала Роммеля. Примітка. Фельдмаршал Роммель. Ервін Ойген Йоганнес Роммель. Німецький воєначальник часів Третього рейху. Генерал-фельдмаршал Вермахту. Усі головніші і боєздатніші дивізії було перекинено на Східний фронт, що під цю пору вважався одним із найважливіших. Як прелюдія до офензивних боїв навесні 1942 року на сході Європи почався майже тритижневий бій за здобуття Севастополя. Ця твердиня врешті впала 10 червня 1942 року. Бій розпочався 20 травня. Цілий Кримський півострів зайняли німецькі частини ще до листопада 1941 року, і лише саме портове місто трималося та впродовж 7 місяців видержувало облогу німецьких і румунських дивізій. Севастополь був твердим горіхом на німецькі зуби. Замінений в редут бастіон боронився завзято. Наїжений гостро бункерами, сховищами, протипанцирними гніздами, важкого калібру гарматами та ще густішою мережею кулеметів відбивав наступ за наступом. Ще далеко до початку остаточного наступу на Севастополь в березні 1942-го Ромко Терлецький враз з іншими виздоровцями із запасного коша прибув до своєї частини, що саме стояла на передовій лінії на одному відтинку Севастопольського фронту. Приділено його до 6-ї сотні 2-го куреня мотопіхоти. Нові, незнайомі люди, з якими стрінувся там, погано вплинули на його настрій, і він почувався між ними зовсім самотнім. Після кількох днів перебування у своїй новій частині Роман дістав звістку, що його брат Євген впав на полі слави. Мала карточка з вимовним написом «Лейтенант Євген Терлецький прийняв геройську смерть за фюрера і вітчизну» примусила його призадуматися над проблемою, чи доцільна його дальша участь у цій боротьбі по стороні німців. Він знав, що найбільшим ворогом українського народу є Москва, яка від 300 літ визискує, гнобить, винищує його. Але тепер, коли саме побачив, як німці поводилися з українським населенням на окупованій території України, гірко ставало в нього на душі, і він неоднократно ставив собі питання: чи правильно зробив я, вдягнувши німецький однострій? Чи не сором його носити тоді, коли ці союзники вішають його однодумців, як це він бачив, проїжджаючи крізь містечко Джанкой тут, у Криму? Саме після того, що бачив там, хотів якнайскоріше побачитися із своїм братом Євгеном, щоб той йому вияснив цю ворожу поведінку німців супроти українського населення. Було це так. Ешельон, що ним Роман їхав серед поповнення Саксонської панцерної дивізії, задержався в полудне одного березневого дня на вузловій станції Джанкоя.
Разом з іншими вояками вийшов він з ешельону, щоб оглянути місто. Ешельон мав стояти в Джанкою 2 дні. Містечко, як багато інших на південних окраїнах України, було розлоге, з одноманітними партеровими будинками та широкими, здебільша небрукованими вулицями. Прямував до центру міста, де сподівався побачити, може, щось цікавіше. І тут війна залишила свої сліди. Величезні вирви зяяли в землі, і все навколо було пошарпане, пошматоване. Купи руїн стояли вздовж головної вулиці біля станційних, на швидку руку побудованих дерев'яних бараків. Попалені доми вищирювалися очима чорних вікон. Якісь дивно повикручувані залізобетонні конструкції простягали руки в небо, а серед них блукали нечисленні мешканці містечка. Якась старуха гребла ціпком у попелищі, що колись було її домом. Там знову хлопчик і дівчинка з очима повними сліз вешталися поміж звалищами. Старий дідуган простягував руку до прохожих вояків. «Пан, дай сігарет!» Ромко похнюпив голову, не звертав уваги на все те. Він уже стільки бачив цього знищення, що воно не робило на нього ніякого враження. Раптом помітив гурт людей, що зібралися біля арештування, на якому висіли 2 трупи. «Вішають уже!» Мигнула йому в голові думка, і він прискорив кроку. Підійшов ближче до гурту, що складався здебільша з цивільного населення, і цікаво почав приглядатися до облич 2 повішених. Щось пригадувало йому обличчя цього високого, темноволосого юнака, що висів з причепленою на шиї дерев'яною табличкою, на якій виднів напис російською мовою «Бандит». Ромко просунувся ще ближче і почав читати оповіщення, прибите на стовпі арештування. Німецькою. За приналежність до руху Бандери та ОУН, Організації українських націоналістів, Державним судом поліції безпеки засуджені до страти особи. Перший. Степан Лозинський, народжений у 1915 році у Львові. Решту Роман не дочитав. Як живими побачив перед собою минулі роки у своєму дорогому Львові. Так ось де знайшов смерть той юнак, що був колись прикладом для нього і для інших таких, як він. Там, у Святоюрському відділі Товариства Просвіта при вулиці Петра Скарги. Примітка. Вулиця Петра Скарги. Сучасна вулиця Озаркевича. І за що? А здавалося, що його мрії, його сподівання сповнилися, що вже розірвалися окови, якими впродовж століть скований був його нарід. Роман пригадав собі слова свого колишнього начальника майора Роммера. «Вони, слов'яни, при маленьких удачах великі оптимісти, і навпаки, при невдачах великі песимісти». Ромко виїхав тоді з Джанкою з болем у серці та надією, що саме брат витлумачить йому ці складні питання. Але якийсь фатум завис над ним, бо кілька днів після приїзду частини прийшла звістка про смерть брата. Не розпачав, не плакав, просто не міг уже. За всі ці пережиті дні, місяці, роки, повні розбитих, знівечених молодечих мрій, надій, сподівань, поривів, його душа покрилася грубою шкаралупою знечулення і байдужости. Жив тепер не завтрашнім, а сьогоднішнім днем. Те сьогодні було однакове, монотонне, безконечно довгі марші, криваві бої, до крайнього напружені нерви, безсонні ночі, повні небезпечних несподіванок, з малими лиш передишками та короткими постоями. Інколи закрадалися йому до голови думки про своє особисте завтра. Бувало це тоді, коли роздавали пошту. Відколи повернувся до своєї частини, не дістав ще ніякої відповіді на листа, що його вислав до Нелі.
і хоча був свідомий того, що вона вийшла заміж, але все ще леліяв думку, що може це якесь непорозуміння, неправда. Тепер уже 2 місяці не одержував листа навіть від Адася. У Львові важко було йому погодитися з цією думкою, що Неля забула його. А тепер час робив своє. Старався не думати. Це було одного дня на світанку, коли навіть невтишний від бойового гамору Севастополь помітно притих, лиш час до часу здригаючися від рідких вибухів. Курінь, де був Роман, приділено від 2 днів до піхотної румунської дивізії, і він займав становище від східної сторони на підходах до Севастополя. Перед очима розгортався типовий для тутешньої місцевості напівгірський краєвид. Сотні зарилися глибоко в кам'яний ґрунт, підриваючися час від часу на алярм. Це було кінцеве поготівля перед вирішальним наступом на твердині Севастополя. Без угаву росив дрібний дощ. Поле сіріло, далекі гори, дерева, кущі, міські будівлі. Все те розпливалося в ранній імлі, втрачаючи обриси. Минула ніч була неспокійна. Гармати різного калібру та гранатомети не припиняли вогню. Вешталися по передпіллі, ніби прочуваючи близькість остаточного вирішального удару, ворожі патрулі. Пробували вдертися в німецькі становища, викликаючи хаотичну стрілянину. Удалині майорів Севастополь своїми кам'яними будівлями. Праворуч видно було піскуваті насипи гір, рідко покритих карликуватим лісом. Вони тягнулися далеко і щезали у блідо-синявій далечині. Ліворуч ішла смуга понурих скель, що губилася в розбурханих хвилях Чорного моря. Ромко лежав у плиткому, на швидкоруч викопаному стрілецькому закопі, розтираючи закостенілі від нічного холоду стегна. Був одягнений легко, без плаща. На собі мав маскувальний однострій, що барвою зливався з довкіллям терену. Поруч з ним лежали по таких самих становищах десятки, сотні, а то й і тисячі подібних йому. Уже другий день, другу ніч чекають на наказ до генерального наступу на укріплення фортеці. «Коли ж врешті почнуть?» – промайнула думка Ромкові в голові. І як на підтвердження його питання долітає з правого боку від Ромкового сусіда запит польською мовою. «Коли вони уже почнуть до дідька лисого? На, маєш, запалюй!» «Не знаю», – відповідає Ромко та простягає руку по подану цигарку. «Не спішися, знайдеться місце для нас усіх там!» Притому показав на небо. Говорять польською мовою, бо ж Ромків сусід – це німець з Помор'я, Рольф Тавбе. Були в одному рої впродовж цих 2 останніх місяців і здружилися. Ніч уступала сонячному травневому дневі поволі, але неухильно. Виразнішими стали зариси недалекого узгір'я, де чорними цяточками видніли отвори-люки залізобетонних фортечних споруд. Маячіли руїни розвалених, розкішних колись дач і палат. Солідне і фахове бомбардування всіма технічними засобами нищення з повітря і землі замінило їх тепер у звалища, серед яких, мов щури, крилися ворожі солдати. Легка імла оточувала руїни. Перші вистрелені над ранком на легкопадах ракети зеленого кольору, як чародійні лямпіони, завішані в повітрі, повільно падали вниз і гасли. Звідусіль долітав сморід спаленини і трупів, що розкладалися. «Зараз почнуть?» Рольфі неспокійно порушився. «Трудно сказати». Ромко вигідніше ліг у своєму закопі. «Вогонь надто нерегулярний, щоб можна було щось викомбінувати. Волію одностайну канонаду без довших перерв, але і без особливого напруження. До такого вогню легко звикнути, навіть ліпше спиться, а коли замовкне, чоловік будиться.
Що хто любить? Я таки волію якийсь затишний куточок, де можна б трішки відпочити. Може, Бог дасть, що щасливо і це перейдемо. Адже казав сьогодні вночі обер-лейтенант Кіршбаум, що це вже наш останній ензац, і що потім вийдемо на довший відпочинок. Примітка перша. Обер-лейтенант. Військове звання молодшого офіцерського складу в Збройних силах Німеччини, Австрії та Швейцарії. Примітка друга. Ензац. Німецькою. Тут особливе доручення, особливе завдання. Він завжди так говорить, коли щось гаряче готується, процідив злісно крізь зуби Рольфі. А мені здається, що це справді мій останній аньзац. Снилося мені, що я, обдертий та неголений, приїхав додому у відпустку. Здається, що замість мене прийде лист за фюрера за батьківщину. Рольф сплюнув набік. Знаєш, Рольфі, коли б мені перед війною хтось балакав був про якісь забобони, передчуття, я його висміяв би. Але тепер на війні я змінив свій погляд на це. Ти почав вірити в призначення? Тихо запитав Рольфі. І так, і ні. Кожний вояк може оповісти багато незрозумілих історій. Кожний був на волосину від смерти. Але деякі випадки таки переходять всяку правдоподібність. Розказував мені, наприклад, один артилерист такий випадок. Стояли десь там у Росії на вогневій позиції, вранці алярм. Ціла батарея, 3 гармати розпочали на зміну сильний барабанний вогонь. Стріляли безперервно якої півгодини. Нараз обслуга всіх 3 гармат почала втікати на всі боки, ховаючися хто де міг. Навіть командири гармат скрилися. По якійсь хвилі салют гранат гримнув в їхнє становище. Лише дрантя полетіло з гармат та скриньок. Обійшлося тоді кількома пораненими, що лежали поблизу, і їх зачепили відламки розбитих гармат. Як пізніше із свідчень усієї гарматної обслуги виходило, кожний, зокрема, ціла батарія чомусь втікала. Ніхто не подавав команди «крийся», бо й так ніхто не почув би її через гук канонади. Якась спільна масова телепатія? Замовкли. Тиша обірвалася раптово. Прокинулася ворожа артилерія. Нащупувала навмання передпілля. Розпочала свій концерт поодинокими вистрілами, щоб за деякий час набрати сили і щораз інтенсивніше гриміти. Загрівалася своїм власним вогнем. Розкаженіли, розшарілися пекельні сили. Грім за громом стрясав землю. Смертоносні набої пролітали по параболях, щоб закінчити їх пекельною експлозією. Щораз ближчі були вибухи. Ворог переносив усе ближче свій вогонь. Стогнала від ударів земля, летіли посічені на тріски дерева, свистіли відламки, сипалося каміння. Легенький вітер ніс запах пороху. Ромко причаївся у своєму становищі і раптом почув голос Рольфа. «Раймунд, я йду в кукурудзу!» Рольф кричав, стараючися перекричати грюкіт канонади, а потім побіг схилений назад від становищ. Нагло заколивався світ. Ромко приліг ще сильніше до землі. Щось важке, щось страшно велике впало побіч нього. Оглушило, хлиснуло напором повітря, присипало землею. Ромко підорвався. Крик завмер йому на устах. Праворуч, трохи ззаду, побачив пришпиленого до землі гарматним стрільном Рольфа. «Немов метелик у збірці», – мигнула йому в голові думка, і він кинувся бігти до Рольфа. Викривлене смертельним скорчем обличчя, конвульсійно вп'ялені в землю нігті і тулуб. Тулуб без ніг. Там, де були ноги, одна мазь крови, шмаття і стрільно не випал. Ніяка поміч не була вже Рольфові потрібна. Нараз серед цього грюкоту гармат і вибухів
долетів до стривожених вух Романа ще один характерний звук. Він був щораз ближчий і ближчий. Урешті, крізь хмари пилюки і диму Ромко побачив перші ключі літаків. Небо над ними ясно-синє, прозоре, а літаки виглядали, як срібні стрілки, що пливли на карті моря. Повітря стало ще густіше від звуків. Бренить стогоном моторів, співає протяглими свистами, що летять з передпілля. Ось там на передпіллі росте димова заслона, укладається в регулярну високу і різнокольорову стіну. Поволі, дуже поволі зменшується виднокруг перед очима Ромка. Поле зору заступає стіна, що має всі кольори веселки, а при цьому хитається, мов театральна заслона, злегка порушувана продувом чи, може, рукою невправного театрального практиканта. Раз має жовтий колір, потім барва міняється на колір веселки, щоб стати червоною і чорною, і знову жовта, і знову веселкова. Літаки широкою півдугою обкружували передпілля. Тепер уже опинилися докладно над містом, приреченим на загибель. І раптом, мов підстрілені птахи, зі страшним ревом летять униз. З-під них вилітають маленькі блискучі стрілки, що в проблисках раннього сонця виглядають, мов малі, жевріючі іскорки. До шуму моторів, до реву гармат доходить ще грюкіт вибухів. Понад охоронною заслоною диму росте інша суцільна чорна стіна. Луна пожеж набирає рожевої барви і з кожною хвилиною більшає. Коли останні літаки викинули свої малі іскорки, ціле передпілля, а з ним і контури дерев та руїн, зникло, перемінившись у безвиразну темну сірість. Так почався день 20 травня 1942 року. Розпочався рішучий, завзятий бій за Севастопольську твердиню, що тривав повні 2 тижні. Забагряніла земля довкола міста. Спливали кров'ю пощерблені полки, дивізії. Рештками сил напирали вперед. Сотня, де був Роман, змаліла до половини свого стану. Те саме діялося в цілій дивізії, в цілому корпусі генерал-фельдмаршала фон Майнштейна. Примітка. Фріц Еріх фон Манштейн, власне Манштайн, німецький воєначальник часів Третього рейху, генерал-фельдмаршал Вермахту. І як після 2-тижневого очікування під ворожим артилерійським вогнем прийшов врешті наказ, то люди на вихідних становищах, а з ними і Роман, відітхнули. Врешті якась зміна, врешті підуть вперед, а там краще не думати. Вечоріло. Пожежі над містом, малопомітні вдень, тепер ніби розбурхалися, наливаючися кров'ю. Їх стало несподівано багато. Багряні хребти підпирали небо. У підхмарних чорних глибинах гуляли прожектори. Зенітні кулемети прокладували траси. Стугоніла канонада. Гарматні кулі із смертельно білим блиском розтріскувалися на стінах скель, бункерів, будівель, провалювалися крізь дахи. А як на землю впав сумерк, рушили до наступу. Встав і Роман, підірваний голосом роєвого. Поправив на собі спорядження, перехрестився та сильніше стиснув у руках рушницю. Рушили. Рушили, йдучи слідами гусениць танків. Глибокий і виразний навіть уночі слід гусениць був єдиною стежкою для піших вояків. Ніхто не відважився зійти з цієї стежки на крок вліво або вправо. Кожний знав добре, що це грозило вибухом міни. Дорогу для танків заздалегідь розмінували піонери, що посувалися перед танками. Гармати танків заступали артилерійський вогонь і гриміли з безпосередньої віддалі по ворожих становищах. Били в отвори бункерів, звідки Максими
і дігтярі намагалися досягти своїми смертоносними стрільнами піхоту, що наступала. Примітка. Максими. Кулемет Максима. Станковий кулемет, розроблений британським зброярем американського походження Гайремом Стивенсом Максимом у 1883 році. Кулемет Максима став одним із родоначальників автоматичної зброї. Він широко використовувався під час Англо-Бурської війни 1899-1902 років, Першої світової і Другої світової воєн, а також у багатьох малих війнах і збройних конфліктах ХХ століття, а також зустрічається в гарячих точках по всьому світу і в наші дні. Але для них це виходило на загибель. Своїми довгими чергами вони зраджували становища, і один постріл танкових гармат примушував їх замовкати навіки. Ромко, як завжди в таких ситуаціях, йшов з душею в п'ятах. Це не було боягузтво, це був своєрідний страх, як тоді, коли напотимки війти в ліс. Страх перед утратою контакту зі своїми, а одночасно страх перед тим, чи зможе він так зблизька когось убити, знищити, якщо хтось стане йому на дорозі. Такого самого почуття страху він зазнав ще малим хлопцем, коли мати посилала його у підвал по картоплю або вугілля. Коридор у підвалі був довгий і темний. Не раз, коли він ішов ним, йому гасла свічка, і він тоді гаряче молився. Так і тепер. Він ішов за своїм попередником по гусеничному хіднику і повторював слова молитви. Аж ось розмінована земля скінчилася, і танки станули. З-поза танків висунулася піхота. Привітали їх, захлистуючись від довгих чер ворожі кулемети. У темно-синьому, майже чорному сумеркові вовтузилися перед панцирами темні силуети. Що за чудовий приціл для ворожих кулеметів! І ті били по них звіддалі несповна 200 метрів радісно і тріумфально. З дальшої віддалі відзивалися ворожі гранатомети. На щастя, не дуже доцільно. Гранати рвалися в проміжку поміж піхотою, що наступала, і другою хвилею наступу. Тільки всього, що хіба ще одна вогнева лінія більше. Піхота залягла, готуючися до остаточного скоку вперед, на пробій. Почулися ззаду сильніші, скорі рухи моторів малих танкеток. Під'їхали на близьку віддаль і ригнули полум'ям вмонтованих на них вогнеметів. Полетіла блискавкою вогненна олія на ворожі становища, вливаючися полум'яними язиками в отвори бункерів, в земляні бойові становища. Вмить зробилося ясно, занадто ясно. Сіра земля, зелена трава і бронзові стовбури дерев горіли одним темно-червоним яскравим полум'ям. Вогонь Максимів і Дєгтярів замовк. У тій хвилині до вух Ромка, що лежав на землі, крізь гук бою долетів несамовитий крик ройового. Німецькою. «Стрибай! Ще! Марш! Марш!» Ромко ще сильніше стиснув рушницю, набрав повітря у груди і з божевільним, безперервним криком «Гура!» скочив уперед. Вбіг з іншими у якийсь рів, топтав поранених і трупах, когось звалив на бігу одним пострілом, когось, коли вже не було часу стріляти, проколов багнетом, ще іншого вдарив прикладом рушниці. Почув щось липке на руках. У світлі пожежі побачив свої руки у крові, не у своїй. Коли перше затьмарення бою минуло, почав сприймати деякі враження з довкілля. Он там ровом біжить його ройовий, накликуючи своїх вояків до нової атаки. Ось там цей спокійний, з лагідним обличчям саксонець ріже із ручного кулемета в чорний отвір бункера. А там знову чотовий. Оберфельдфебель Зігфрід приставив машиновий пістоль до грудей червоноармійцеві
і щось кричить. Ромко пристав, щоб набрати трохи віддиху. У світлі гранат, що вибухали, і в червоному полум'ї пожеж бачить свого сотенного оберлейтенанта Кіршбавма, як той стоїть поблизу розваленого бункера і спокійно видає накази, мов диригент оркестри диригує своїми людьми. Німецькою. «Стояти на місці! Жодного кроку більше! Вперед!» Крізь гуркіт бою долітають його слова до Ромкових вух. Коли надходила північ, цілий курінь зайняв передбачену наступом ціль. Укріпилися в ній, а бій довкола обложеного міста на інших відтинках тривав далі. Диміла згарищами земля, ревли гармати, скаженно сікли, аж захлистувалися кулемети, з незвичайною швидкістю строчили автомати. Вогненні пасма куль густо летіли крізь нічну імлу. В задушливій темряві червоної ночі нелюдськими голосами стогнали недобиті вояки. З першими променями сонця, що сходило, стихла хуртовина бою. Свобідніше відітхнула земля. Ворог відступив, його добірні дивізії скривавилися. Проваджено полонених, виволічених з бункерів і сховищ, половлених по ровах, де були причаїлися, прикидаючися мертвими. Вони не менше втомлені від переможців. Їхні лиця запалі, рухи важкі. Вони просять їсти, мліють під час дороги. Усі вичерпані нервово, неголені місяцями. Переможці частують їх шматком хліба, консервою, цигаркою. Тут, на фронті, існує якесь чисто вояцьке фронтове вирозуміння для недолі противника. Цей фронтовий гуманізм сильніший понад усі інші почування. Ромків курінь за бравурний наступ цієї ночі змінено. Здобуті ворожі позиції зайняли свіжі частини, а курінь пішов на відпочинок. З кінцем серпня 1942 року численні дивізії 6-ї німецької армії під проводом генерал-фельдмаршала Паулюса осягнули у важких завзятих боях ціль своєї літньої офензиви – правий берег Волги на південь від міста Сталінграда. Примітка. Генерал-фельдмаршал Паулюс. Фрідріх Паулюс. Німецький воєначальник часів Третього рейху. Генерал-фельдмаршал Вермахту. Під час Сталінградської битви командував 6-ю армією, що була оточена та капітулювала в Сталінграді. Автор плану Барбаросса. Від тої пори день за днем, крок за кроком залізне кільце німецьких дивізій щораз ближче затиснювалося довкола міста, що незабаром мало стати могилою для сотень тисяч людських істот і вирішило вислід війни на сході Європи. На правому крилі цієї залізної дуги в жорстоких боях просувалася та німецька піхотна дивізія, що нею Ясьо піхота пройшов весь її кривавий шлях. День і ніч дрижала довкруги цього призначеного на загибель міста земля від безугавних вибухів бомб і гарматних стрілен. День і ніч палало від пожеж небо. Ночі перемінилися у дні. Скрізь було полум'я, на землі і на небі. Крізь темінь ночі вогненні блискавки мигали в одному напрямку, перехрещувалися у своєму сліпучому леті і падали далеко за темні силуети обрію, викидаючи під небо величезні фонтани вогню, диму, землі, заліза, сталі, бетону і людського м'яса. Ці вибухи зливалися в суцільну стіну, творили один розгуканий рухомий вал, а оглушливий рев, виття, стогони і глухе дудніння розколиханої землі творили один великий пекельний хаос, що вверчувався розпаленим клином у зболілий мозок, молотами валив у скроні, трощив на порох перестрашені серця, а в очах запалював божевілля. Тиждень на Сталінград летів ураганний вогонь сталі.
Уже тиждень без перерви день і ніч підривалися на наказ командирів люди. Бігли, падали, вдаралися в оборонні гнізда, пнялися по звалищах поруйнованих домів, бетонних споруд, щоб знову прилягти за виломом якогось поруйнованого дому і знову бігти. Щоб тільки вперед і вперед. Перед ними виростали колючі дроти, відкривалися вовчі ями, їх розшарпували зрадливі міни, привалювали брили чорної землі і мокрої глини, а вони все-таки робили своє. Раз у раз рвалися ворожі гранати в їхній лінії, ламали її, надщерблювали, а згори сипався на них дощ гранатних відламків і каміння та дзвонив глухо по сталевих шоломах. Люди конали мовчки, не мали сил уже кричати. Скільки їх гинуло, пізнати було тоді годі, коли падав наказ зриватися і бігти вперед. Підносилася тоді людська хвиля, чорна, осмалена, страшна, поблискувала зброєю і скаженими від люті очима і гнала знову кільканадцять кроків уперед. А за нею залишалася лежати друга людська маса, що вже більш не підводилася. У цей час ніздрі наповнювалися млісним, солодкавим запахом крови. Густо падали вбиті. Один, біжучи, розкидував руки і клався поволі на землю. Інший блискавицею обкручувався ще довкола себе і падав, мов підтяте дерево. Ще інші звільнювали бігу, ловилися руками за груди, щоб поволі лягти на землю, як знеможена важкою працею людина. Щось несамовитого було в цій мовчанці, з якою вмирали ті люди, щось, що рвало на кусні серце, а божевільний страх охоплював людей. Зрештою, люди забували, що вони люди. Уся їх свідомість, що вони колись жили, що мали свої радості і турботи, що десь там їхні рідні, матері, жінки чи діти у цій хвилині думають про них, все те зникло тепер. Залишилася лише одна свідомість, що те все, що діється довкруги них, так мусить бути, і що якби воно могло бути інакше, то це було б понад їхні сили, і вони збожеволіли б. В їхніх очах притаїлися недавно бачені картини, повні крови, вогню і диму, а в душі щораз більше зростала жадоба вбивати, нищити, нести смерть для зненавидженого ворога. Добігали до ворожих становищ, що повинні б вже були стати одною купою звалищ та пошматованих трупів. Адже гарматні стрільна і бомби переорали їх докладно, зламали всі перешкоди, перевернули землю горі дном. Добігали. А тоді з-під розвалених бетонних сховищ висовувалися рушниці, автомати, і нараз добігав до вух сухий тріскіт випалів, а люди знову клалися, мов колоди, і вмирали мовчки. Коли вбігли у ворожі становища, вив'язувався рукопашний бій. Строчили черги автоматів, тріскотіли сухими пострілами рушниці, тонули в людських тілах сталеві штики. Тепер поранені й ті, що конали, ревли нелюдськими голосами. Деякі тільки харчали, ловили, мов риба, викинена з води повітря у подірявлені легені і випльовували кров, що булькотіла їм у горлянках. Переможці у сіро-зелених мундирах набирали духу в задихані груди, набивали наново рушниці, автомати, приготовлювали ручні гранати, стирали з чола піт. Відпочивали, як косарі в косовицю. Потім виповзали із здобутих становищ і знову з-під насунених шоломів люті, дикі очі шукали за ворогом. Розділ 21. Полк, де служив Іван Потіха, вів від тижня важкі бої на північ від Сталінграда, опираючися своїм правим крилом об залізничну лінію Сталінград-Борисоглебськ. Цілий тиждень безперервні бої, нічні атаки, вилазки, протиудари,
щоб врешті сотня, в якій був Ясьо, досягла перших укріплених домів у передмістях Сталінграда. Сотні зайняли ворожі становища. Це, власне, не становища, а розвалені, поруйновані доми, ями, присипані землею рови, набиті трупами. Ясьо втиснувся між поламані балки якогось розваленого сховища, з'їв консерву, запиваючи довгим ковтком чорної кави, що її мав у баклажці. Їхня сотня тепер у резерві. Люди попритулювалися, дехто міг знайти якесь пристановище. Небагато їх уже в цій сотні, тому і, може, на сьогоднішню ніч вони в запасі. Голова тяжіла немилосердно, пробував заснути. Це йому вдалося по хвилині. Крізь сон чув протяжне скигління гарматних куль, але перевтома була завелика, щоб він міг на це реагувати. Побіч нього лежали його товариші по зброї. Світанок привітав їх знайомою музикою гармат і вуличного бою десь там наліво у перших кварталах міста. Разом із своїми товаришами Ясьо підорвався з глибокого сну. Ще не спав так довго на цьому тижні, як цієї ночі. Підійшов ройовий, унтер-офіцер Цвайк. Видав накази своїм воякам. Творяться штурмові групи. Завдання – прочистити терен спереду та нав'язати сполуку із бойовими з'єднаннями, що наступають на крилах сотні. Набирають багато ручних гранат, роблять з них пробойові в'язанки. Вискакували поодинці, короткими перебіжками прямували в бік руїн, що розпливалися в ранній сіро-молочній імлі. Ясьо біг за ройовим, унтер-офіцером Цвайгом. Добігали до звалищ, як раптом десь сухо затріскотіла коротка черга автомата. Ройовий і Ясьо залягли у якійсь вижолобині. «Іван, чи наші?» «Я думаю, це наші», – прошепотів Ясьо. Вони висунулися із своїх вижолобин і одним скоком пробігли до звалищ якогось дому. Насторожене вухо вловило тихе голосіння, немов плач дитини. Ясьо зазирнув у глиб темного отвору, але побачити не міг нічого. Підбігли інші вояки. Оточили звалища, шукаючи можливого входу. Ось він тут. Ясьо обережно заглянув до середини. Цікавіші і відважніші пішли за його прикладом. Під звалищами стіни у підвалі лежав розчавлений труп жінки, а в куточку на купці лахміття сиділа, похлипуючи дитина. Вона вже не плакала. З грудей видобувалося тихе скигління, а очі світилися гарячкою. По залишеному військовому спорядженню, по купочках лусок від вистрілених патронів можна було пізнати, що недавно звідси боронилися большевицькі бійці. Ясьо кинув крізь отвір свій денний сухий харч. Що він міг більше зробити? Що могли вдіяти його товариші? Пройшли кілька кроків, завернули в якусь доріжку між звалищами, вийшли за ріг якогось провулка. Коротка черга знову застрочила десь збоку. Тепер це було зовсім близько над самою головою Ясеві. Він прищулився, вибрав мить і стрибнув за ріг по протилежному боці провулка. У тій самій секунді багато автоматів заторохкотіло з глибини протилежної вулиці. Ясьо і цілий рій прилипли за звалища і сипнули суцільним вогнем своєї зброї. Кинули гранати. Заторохкотіли у відповідь із здвоєною силою автомати. Засвистіли, завищали рясні кулі. Кулі грузли в дерев'яних віконницях і дверях і сухим, коротким ударом відбивалися рикошетом від бруку. Ці удари були такі густі, що виглядали на дріботіння дощу. Хтось зойкнув і припав тісніше до землі. «Йоган! Шрайбер! Кранц! Біжіть в обхід!» – прокричав ройовий Цвайг, вказуючи на бічний провулок. Вони розійшлися. Ясьо біг перший, тримаючи в лівій руці фінку, що з нею не розставався ще від Ізюма, а в правій держав в'язанку гранат. Допали останнього закруту.
Перед ними виріс низький будинок, обкладений мішками з піском, зміцнений бетонними стінами. Пристанули. Ясьо перевісив на шию фінку так, що вона теліпалася йому на грудях, в обидві руки узяв по в'язці гранат. Вони були позаду великого фабричного блокгауза, і перед ними чорнів завалений товстими залізничними шпалами отвір-вхід. Минулі місяці навчили Яся багато чого. Часті атаки на міста, вуличні бої під час цього маршу по Україні не пройшли для нього намарно. Він звик до несподіванок і небезпек, що їх криють у собі ці барикади на вулицях, мирні доми, замінені на бункери. Він уже знає, де йому треба бути обережним, а де безстрашним скоком проскочити вперед. Ясьо вибрав момент, коли спереду будинку чути було найсильнішу стрілянину з автоматів, і одним скоком підбіг до входу, відбезпечуючи на бігу в'язанку ручних гранат. З усієї сили кинув гранати всередину отвору. Стіпивши зуби, він припав у якійсь вижолобіні біля бетонного муру. У цій хвилині повітрям струснув різкий вибух. Спершу один, а за ним другий. Посипалися тріски від шпал, рвонуло повітрям від розриву. Підірвався одночасно Ясьо та зі стегна сипнув цілий барабан своєї фінки. Вояки штурмового роя вдерлися в розбитий блокгаус. Почулися всередині короткі черги автоматів. Вояки викінчували залогу. Рушили далі. На роздоріжжі вулиці стрінули дві чоти своєї сотні, що ніяк не могли здобути укріплених будинків якоїсь фабрики. Залягли побіч них у звалищах домів. Повз них пробігали вояки інших сотень. Усі залягали на правому боці, де темними отворами чорніли понурі укріплення, звідки раз у раз вилітали вогненні блискавиці. Одне з таких укріплень було якраз напроти Ясового роя. Звідти тепер лилася злива сталевого дощу. Ясьо сунувся у безпечніше місце. Гармати ревли і ревли. Коли ж врешті цьому прийде кінець? Земля коливається, як корабель на морі. Виття над головами ні на хвилину не вгаває. Небосхил від тижня ломиться, тріскає і котиться у щелепи світу. Знову одна з чот пробувала вдертись до укріплень фабрики. Уже кілька разів вривалися на подвір'я і завжди відступали з дошкульними втратами. На вимогу сотенного Шольца командування відтинка вислало 3 штурмові гармати. З гуркотом гусениць по бруківці в'їхали на становищах горнети і ригнули 88-мм гарматами з цілком близької відстані. Били раз у раз, на зміну. Гранати пролітали над самою землею, верчувалися, кришили, ламали залізобетон. Укріплення оповила хвиля пороху і диму. Сотня, а з нею Ясьо, підорвалися до атаки. Ринули хвилею у розбиті фабричні зали, поміж поламані машини. І знову люди стали нелюдами. Схопила їх хвиля бою. Зловісно у літньому сонці блищали наїжені штики. Рвалися глухо ручні гранати. Низько пролітаючи, гули навіженим грюкотом штурмові літаки. Засипували терен бою смертоносним оливом із бортової зброї. І знову нове пекло. Скоки, перебіжки, криття у гранатних вижолобинах, повзання, оглушливі гуки, розривані людські тіла і вогонь, вогонь. Ясьо біжить поруч свого ройового. Це вже його така звичка, що в часі бою він держиться якнайближче свого безпосереднього зверхника. Можливо, що це недосконале знання німецької мови, а може якась інтуїція. Він, як усі, то підведеться, то припаде до землі. Раз вибігає вперед, другий раз залишається трохи позаду. Мозок і очі працюють тепер напружено. Слух виключений, бо ж крізь цей гук бою годі почути будь-які накази.
Коли під подувом вітру розвіялися на хвилинку хмари диму і пороху, перед очима штурмовиків лежало одне мертве поле. Перевернені сталеві вежі, осілі від важких летунських бомб залізобетонні фабричні будинки, непрохідний залізний ліс спогнутих, поламаних, переплутаних конструкцій, гори покрушеного бетону, цегли, тиньку, що похоронили під собою не одну сотню червоноармійців. Здавалося, що неможливо, щоб хтось із цих оборонців залишився живим. Та ні. Бо ось на передні лави вояків, які атакують, посипався рясний вогонь кулеметів. Віджили звалища, ригнули на штурмовиків залізом, гасили життя десятків із них. Та видно, що це була вже агонія, що боронилися вони рештками сил. Щораз мовкли опірні кулеметні гнізда, розбиті стрільнами танкових гармат. Розбиті панцирі оборонних веж блокгауза стирчали вгору гострими покрученими бляхами. Сипався розмелений на порох бетон. Штурмовики залягли перед колючими засіками, щоб відпочити і набрати духу, аби на маленьку хвилину віддалити від себе смерть. Сотня лейтенанта Шольца, здесяткована, як і цілий курінь, що в його складі вона наступала, жде наказу. Відворот чи рішуча атака? Гауптман Вільгельм Редіс, командир куреня, на мить призадумався. Ураз підірвався. «Стрибай!» – виривається йому з горлянки несамовитий крик. Підірвалися сотні штурмовиків. Вдарили, котилися, мов лавина крізь дротяні засіки і гинули. Перетинають колючі дроти, в'язанками гранат промощують крізь них проходи і залишають на них теплі кров'ю сплиті тіла. Пройшли. Вдерлися між звалища, стріляють на бігу з автоматів, кидають ручні гранати. «Вперед!» – кричить чотовий лейтенант Новак і падає. Бризкає кров з його розшарпаних артерій. Виють протяжно над головами гранати. Тріскають. Валяться мури будинків. Збиваються в повітря тумани пороху. Нічого не чути, хіба оце безнастанне, безугавне биття безлічі молотів у скроні, у мозок. Звалища заповнилися тими, хто атакують. Колють, дострілюють оборонців. Пощади нема. Заїла лють взяла верх над глуздом. Безперервне «Гура!» з горлянок сотень людей зависло в повітрі. Ясьо, як навіжений, біжить, стріляє то тут, то там короткими чергами з фінки. Закладає на ходу запасний барабан до фінки і кидає ручні гранати. Поруч біжить унтер-офіцер Цвайк. Очі в нього налиті кров'ю, вибалушені наверх, щоки судорожно заціплені, горішня губа відхилена. Поблискують зуби, як у хижого звіра. Похилений, згорблений проскакує крізь гори трупів. Ошалів чи що? Вбігають у величезний поверховий будинок, розбігаються по коридорах. З розгоном вдаряє унтер-офіцер Цвайк прикладом свого Бергмана у викривлене божевільною гримасою обличчя якогось червоноармійця і сам падає, мов підтяте дерево, на свою жертву, прошитий чергою ворожої фінки. Ріже в це місце зі свого автомата Ясьо і, не ждучи відповіді, миттю падає під стіну за звалища трупів. Лежав у сутінках темного коридора блокгауза і на тлі осяяного денним світлом протилежного виходу бачив добре, як падали і знов підводилися ворожі постаті. Дав довгу чергу вздовж коридора. Ревучи, заточуються від стіни до стіни поранені, а на їхнє місце з розбитих фабричних казематів вискакують інші. Ясьо викинув вистріляний барабан, вбив новий, останній. І знову вистрочив чергу попри саму долівку коридора. Здається, він ніколи не стріляв з такою насолодою, як тепер. Знав, що жодна куля не вилітає намарно.
Опритомніли деякі оборонці і почали стріляти хто куди, вбиваючи самі своїх. По всьому коридорі від підлоги до стелі засвистіли, зарикошетили кулі. Ясьо з розмахом кинув гранату. Струсонуло повітрям коридора, 100 відголосами покотилося по казематах. Але Ясьо не довіряв їй, випустив ще 2 короткі черги зі свого автомата і аж тоді, важко відітхнувши, ніяково поглянув на труп унтер-офіцера Цвайга, що лежав поруч нього. У цей момент у виході з коридора розривається зі страшним ревом гарматне стрільно. Ясьо закрив голову руками, ніби хотів ними охоронити її від відламків. Просвистіли в повітрі шматки дрібного заліза, а коридор наповнила хмара диму і пилюки. По хвилині Ясьо підвівся, протер запорошені очі. На хільці побіг крізь завалений трупами коридор, кидаючи очима на всі боки. За ним бігли інші, прошукували будинок, і раптом Ясьо зупинився. З купи подертого, пошматованого однострою і м'яса, що ніяк уже не нагадувало людини, долетів рідний для Яся звук. «Мамо! Мамо! О Боже!» Нісся слабкий, ледве чутний лемент. Ясьо станув, мов укопаний, нахилився і підклав руку вмираючому під голову. «Хто ти? Звідки?» – закричав майже з розпукою. Уста розтулилися ще раз, але голос урвався з останніми судорогами конаючого тіла. «Ходімно!» – почув над собою голос сотенного лейтенанта Шольца, що пробігав повз нього. Піднявся, мов із сну збуджений. Гарячково перешукав лахміття вбитого і витягнув з бічної кишені гімнастерки подертий портфель з якимись паперами. Сховав його у свою кишеню. Забрав ще 2 барабани до фінки, що валялися біля вбитого, та поспішно побіг за іншими з темного коридора будинку. До вечора курінь змалів до стану 100. Переформовано його таки на передовій лінії, залишаючи на здобутих становищах. Перед ними у вечірніх сутінках чорніли бетонні стіни нових блокгаузів цього величезного танкового заводу, переміненого тепер на справжню фортецю. Вогонь не вгавав ні на хвилину. Гранати із смертоносно білим блиском розривалися на стінах, провалювалися крізь дахи, відламки гуркотіли об залізні цистерни. На командному пункті, що примістився в розбитому бункері, стояв невтишний галас. Перекликувалися телефони, вибиваючи свої коди. Вибігали і вбігали вістові. Приготовлювано наступний удар. Підтягано нові бойові частини. Приходило підкріплення. Ще і ще приходили вояки. Дістав поповнення і курінь гауптмана Вільгельма Редіса. До кожної сотні приділено по 2 чоти спеціально перешколеної для вуличних боїв саксонської панцерної дивізії. Приходили похилені під вагою амуніції та додаткової штурмової зброї. Сідали, мовчки закурювали в рукаві і знайомилися з вояками у становищах. Ясьо був тепер під безпосередньою зверхністю свого сотенного командира, лейтенанта Шольца. За винятком кількох підстаршин найнижчого рангу у здесяткованій сотні Шольца не було жодних командирів. Тому, коли прийшло підкріплення в силі 2 чот, лейтенант Шольц порозділював своїх вояків по цих 2 чотах, збільшуючи кожний рій майже 2-кратно. Ясьо і ще 1 вояк попали до новоприбулої чоти в почет чотового оберфельдфебеля Зігфріда. Ясьо мовчки сів біля гурту вояків, що під прикриттям товстої стіни розтрощеного блокгауза сиділи, тихо шепочучи між собою. На них були спеціальні однострої, що при кожному русі якось характерно шерехтіли. «Вогнеметники!» – мигнуло Ясеві в голові, і він, відчиняючи свого хлібника,
мимохідь по-польськи закляв. «Звідки ти?» – почув раптово з гурту вояків, що сиділи, запит польською мовою. Яся злісно відрубав. «З Кордюків!» «Точно зі Львова!» – відізвався знову голос гурту. «Ну і що?» «Та нічого, я так лиш, бо сам зі Львова, українець». «Що? Українець? Я також», – здивовано відповів Ясьо, звертаючися тепер у сторону вояка, що сидів у гурті. «Ромко Терлецький називаюся», – представився Роман. Саме його сотня була приділена як підкріплення для здесяткованого курення піхотної дивізії. «Ні, справді, звідки ви?» – спитав Роман, чуючи Ясів львівський говір. «Де мешкали? Може, на Клепарові?» «Ні, я сам із Жовківського, з Парижа. Там моя старенька продавала городину. Називаюся Іван Потіха. Люди кликали мене Ян Поцєха, а своя братія називала мене просто Ясьо або Пацалиха». Зрадів Ромко. «То ви знаєте Новицького, Глов'яка, Круковського?» «Ну так, звісно, то ж свої хлопаки. Тільки дурні думають, що висидять щось там у Львові, коли тут така бійка з Іваном». Ромко уже мав готову відповідь Ясьові, але не вспів роззявити рота, як почувся чийсь голос. «Йоган!» «Ого, старий кличе!» – сказав Ясьо, підриваючися з місця і збираючи свої речі. «Пізніше поговоримо, а тепер будь здоров!» І побіг у бік голосу. Довкруги немовби стихло. Однак це була лише омана. Бій не вгавав ні на секунду. Ця коротка, несподівана зустріч з людиною з далекого рідного міста на хвилину заспокоїла Романові напружені до крайнього нерви. Він просто не хотів вірити. Стільки людей довкруги, стільки чужих людей, а тут така зустріч. Чудо та й годі. Склонив голову, пробуючи заснути, але думки про несподівану зустріч не давали йому спокою. Стрінутися між стількома вояками – це було нечуване, неймовірне. Ромко врешті заснув, заколисаний смертельною симфонією бою. Розбудило його настирливе шарпання за плече. «Вставай, вставай! Зараз буде Фертіхмахен!» – пришвидшував Ромка Ясьо. Примітка. З німецької «готуйся». То ви!» – спросоня промимрив Ромко, але нагло підірвався, мов попараний. Те, що почув і побачив, моментально отверезило його зі сну. Десь ген на правому крилі по брудно-фіолетовому небосхилі мчали із сходу на захід дивні хвостаті комети. «Катюші!» – сказав хтось із вояків, що спостерігали невидане явище. Примітка. «Катюша» – неофіційна назва реактивних систем залпового вогню БМ-8, БМ-13 та БМ-31. Система перебувала на озброєнні Червоної армії під час Другої світової війни. За хвилину почули серед загального грюкоту нове гаркотіння, мовби бігла величезна зграя собак. «Усім приготуватися!» – закричав на весь голос, стараючися перекричати грюкіт бою чотовий оберфельдфебель Зігфрід. «Вогнемети залишаються при мені!» Ромко автоматично поправив на собі азбестовий комбінезон, закинув на плече вогнемета, поправив на голові шолом. «Тримайся, Ромку, я йду з тобою», – сказав Ясьо, приводячи своє спорядження до порядку. Поповнив запас амуніції, що її тут лежало досхочу, позапихав за пояс кілька ручних гранат. Почулася передавана з уст до уст команда «Вперед марш!» І вони рушили. Виповзали із заломів, з-під гутир поплутаних залізних конструкцій, що нагадували купу хмизу, з ям від гранат.
Терен то опадав, то підносився. Щирився гранатометними вирвами, піднімався купами румовищ і загороджував дорогу поодинокими розчавленими бійницями. Ноги ковзали на куснях заліза, заплутувалися в сітці телефонних кабелів. Дротяні засіки ловили їх своїми колючками, мов би хотіли здержати, опізнити те, що ждало їх попереду. Вояки йшли, розсипалися по місцевості, що дедалі піднімалася. Ромко старався ні про що не думати, але якесь дивне почуття смутку пронизувало його, і це почуття родило неспокій. Неначе сподівався чогось, що мало бути там попереду, щось незнане і нерозгадане. Це не першина у Ромка, і годі було цьому зарадити. Так було з ним завжди в таких ситуаціях. Спочатку невимовне хвилювання опановувало його, потім, коли настав рішучий момент, спокій знову повертався і вже не покидав його. То вже був особливий спокій, спокій війни, спокій бою, спокій смертельної небезпеки. Тепер прокрадалися крізь руїни домів, доходили до звалищ, за якими була нічия земля. Інколи йшли повз замасковані тіла вбитих червоноармійців. Млісний сморід гнилизни вдаряв у ніздрі, запаморочував. Смерть косила цих людей в час, коли природа красувалася життям, і їхні трупи затруювали тепер тепле повітря літнього дня. Заїло, сварливо набріхували катюші, глухими громами била артилерія. Інколи торохтів Максим, поров повітря довгими, міцними чергами, і здавалося, що він б'є десь тут, недалечко. Неозорий небосхил гудів від безперервних бичувань. Червоні намиста світляних куль пливли разками одне за одним довгими параболями, ясніли і гасли, як метеори. Щораз виразніше чути було постріли машинової зброї, рушниць, автоматів, рокотання дігтярів на переміну з Максимами і німецькими МГ-34 чулося щораз ближче. Примітка. МГ-34. Німецькою Maschinengewehr-34. Німецький єдиний кулемет часів Другої світової війни. Вже можна розпізнати поодинокі черги. Розстрільна підійшла до висунених застав. Залягла. Попереду, окутаний хмарами диму і пороху, виднів матово-сірий величезний блокгаус. Грізна перешкода на шляху до їхньої мети. Причаяні на вихідних становищах зі скупченою волею і напнятими нервами вдивлялися Роман і Ясьо в чорні прорізи блокгауза, звідки майже безперервно сипалася лавина сталі. Урешті надійшов наказ. Ромкові, Ясеві та двом з охорони вогнеметника підсунутися до блокгауза і викінчити його. Останні приготування, хвилини очікування, щоб використати мить, і ось вона. Один пружний скок, і вони опинилися за виступами руїн. Свистять над їхніми головами кулі, мов тисячні рої бджіл. Це чота, що залягла за ними, придушує ворога, обстрілюючи інтенсивно з усієї вогнепальної зброї. Знову підорвалися і проскочили кілька кроків. Ромкові піт лється з чола струмочками, у грудях не стає повітря. Ще раз і ще раз підорвалися. Ромко бачить, як перед ним Ясьо з розмахом кидає ручні димові гранати у чорні щелепи бійниць. «Він уже на мертвому полі!» – майнуло Ромкові в голові, і заки він міг сам рушитися, вже пришвидшує його майже заглушений у цьому гуркоті крик Яся. «Ромку, йди!» Ромко біжить щосили. У нього єдина думка – добігти, виконати наказ і вернутися до Яся. З останніх сил добіг під мури блокгауза. Надзвичайна швидкість і ясність змислів та думки заволоділа в цю мить Ромком. Така ясність буває тільки в останню хвилину життя,
коли людина бачить свою смерть просто перед собою. Може, секунда пішла на те, щоб натиснути курок спускового крана вогнемета, і струм вогненної рідини вдарив стівки просто в отвір бійницю Блокгауза. В ту саму мить він почув дикий крик, гортанний зойк там, усередині Блокгауза. Він натиснув ще і ще раз на курок та інстинктивно відскочив убік. Тепер у ньому діяв тільки інстинкт. За секунду він відскочив уже декілька кроків від отвору. Тільки тоді почув ще крики і побачив спалах, яскравий спалах у чорній щелепі отвору бійниці. Він із шаленою швидкістю пробіг відстань, що ділила його від наступного отвору Блокгауза, і з запертим віддихом прилип до холодної стіни. Ще секунда, він увіпхав цівку свого вогнемета в другу бійницю Блокгауза і судорожно натиснув на курок. У ту саму мить заторохкотіли постріли. Його плече рвонув різкий біль, і нараз в очах йому потемніло. Запримітив ще, що з отвору бійниці вилетіло і запалахкотіло щораз більше полум'я. Важко опустився на землю і сперся головою об стіну Блокгауза. До залишків його свідомості долетів розпачливий крик «Ромку!». А потім загуло, зашуміло, задзвеніло у вухах, ноги враз стали важкі, олив'яні, і, здавалося, вируючи, світ швидким колом полетів у безодню. Ясьо спостерігав Романа цілий час і нараз помітив, що сталося щось недобре. Крик «Ромку!» видерся йому з горла. Він миттю підорвався, але не встиг проскочити і 2 кроків, як вибухла під ним земля. Гострий біль пронизав ноги до самих колін. В очах потемніло, і Ясьо впав на землю. Мчався поїзд. Один із тих сотень ешельонів, що впродовж цієї воєнної хуртовини везли у своїх вагонах із сходу на захід біль і терпіння. Везли поранених вояків із цього пекла, що звалося Східний фронт. Сповнений стогонами і зойками віз людей з обрізаними кінцівками, з простріленими легенями, животами, розбитими головами, поламаними кістьми, осліпленими очима. На лаві одного з вагонів біля вікна лежав Ясьо Потіха, навкрившись до шиї. Лежав горілиць. Від стоп до стегон був у гіпсі. Очі нерухомо вдивлялися у вікно вагона. Перед очима розгортався типовий для України хвилястий степовий краєвид. Вибалки, горбки, рівнина, перетикана лісом, і знову пасма горбів. Де-не-де замайоріло оповите осінньою імлою розлоге село. Темно-бурою зеленню вирізнювалися лани цукрових буряків і картоплі на безбарвному тлі ще незораних стерень. Лазаретний поїзд мчав на захід. Віддалювався щораз більше від грюкоту боїв. І Ясьо відчув радісне хвилювання, що він цілий, себто живий, що їде додому. Додому? Ясьо зітхнув з полегшею і задумався. Нестерпно боліли ноги. Тепер той біль, що спочатку доводив його до божевілля, приходив щораз рідше, але час від часу напади ще були. І тоді Ясьо почував себе цілком безпорадним, безсилим, як покинута дитина. Пригадав собі, як він у перехідному лазареті лежав разом із Ромком і несподівано для себе самого нагадав собі про той портфель, що його він витягнув конаючому червоноармійцеві. Ромко, поранений чергою автомата в плече, зачислявся до легше ранених, і Ясьо дав йому прочитати папери, що були в портфелі. З них обидва вони довідалися, що вбитим був Ромків брат – Володко. Рядовой Владимир Ильич Терлецкий, рожден в городе Львове 1919 года. Ромко навіть не плакав, лише ще більше збілів, а зубами нервово кусав губи.
Мабуть, спершу не відчув того болю так, як не відчуває його згарячу поранений. Він тільки присів на ясеве ліжко і після довгої мовчанки прошептав: «Володко! Мій брат Володко!» Ясьо ніяково перервав мовчанку, хоч думки не клеїлися йому в голові. «Та знаєш, як це було?» «Я не виню тебе. Ти виконав свій обов'язок», – сказав сухим, ніби чужим голосом Роман. «Це не наша вина, що стаємо брат проти брата. Це вороги наші використовують нас як своє гарматне м'ясо». Ромкові слова падали якось твердо, безжалісно. Розділ 22. На переломі 1942-43 років німецьке головне командування Збройних сил постало перед доконаним фактом, що їхня друга кампанія, розпочата влітку 1942 року проти військ Червоної армії, програна. Якнайдалі висунена на Східному фронті німецька 6-та армія під проводом генерал-фельдмаршала фон Павлюса, що від серпня безупинно і безуспішно штурмувала Сталінград, зрештою сама попала в оточення. Сильні протинаступи Червоної армії, що почалися 19 листопада 1942 року з північного правого крила на південь від місцевості Серафимович над Доном, і з південного лівого від місцевості Цаца над озером Барманцак, увінчалися успіхом, і кліщі, що ними Червона армія стиснула німецькі дивізії, що наступали на Сталінград, замкнулися біля містечка Калач над Доном 23 листопада 1942 року. Після замкнення кільця під Калачем над Доном червоні дивізії рушили далі на захід. Так почалася зимова офензива Червоної армії, що її зупинили німці аж у березні 1943 року. Оточена під Сталінградом 6-та німецька армія разом з її головнокомандувачем генерал-фельдмаршалом фон Павлюсом капітулювала 9 січня 1943 року перед Червоною армією під проводом генерал-полковника Рокосовського і маршала Воронова. Примітка. Генерал-полковник Рокосовський. Рокосовський Костянтин Костянтинович, совєтський полководець та державний діяч, маршал Радянського Союзу, маршал Польщі, двічі Герой Радянського Союзу. Маршал Воронов. Микола Миколайович Воронов, совєтський воєначальник, головний маршал артилерії, Герой Радянського Союзу. Очолював артилерію Червоної армії у період німецько-радянської війни. Учасник громадянських воєн у Росії і в Іспанії, радянсько-польської, зимової і німецько-радянської війн. Брав участь у польському поході Червоної армії і у окупації Бессарабії і Північної Буковини. На весну 1943 року головне командування німецьких збройних сил мало важку проблему поповнення людськими резервами надщерблених армій. Стягали з усюд резервні частини, висилали все можливе, щоб латати фронт. Але цього не вистачало. Почали тоді застосовувати тактику набору полонених червоноармійців в Ост-батальйони. Кинули гасло боротьби за нову Європу. Вже билися на Східному фронті добровольчі дивізії еспанців, французів, бельгійців, естонців, латишів.
У таких складних обставинах тодішній провід Львівського українського центрального комітету рішився прийняти німецьку пропозицію щодо створення одної української стрілецької дивізії. Примітка. Український центральний комітет. Український центральний комітет – українська суспільно-громадська установа 1939-45 років, що існувала у генерал-губернаторстві, визнана німецькою владою і нею контрольована. На чолі її стояв весь час Володимир Кубійович. Поза як інші українські установи гітлерівська влада ліквідувала, в обсяг діяльності Українського центрального комітету входили майже всі ділянки українського життя, за винятком політичного. Він також репрезентував українців перед німецькою владою. Стояло гаряче червневе пополудне 1943 року. Мури кам'яниць, вулиць, пішоходів Львова дихали духотою. Вулицею Міцкевича, перезваною тепер на Паркову, в бік Свято-Юрської площі йшло двоє юнаків. Примітка. Вулиця Міцкевича. Сучасна вулиця Листопадового чину. Свято-Юрська площа. Сучасна площа біля церкви Святого Юра. Крокували різко, по-військовому, бо і справді один із них був вояком, а другий – українським поліцаєм. Сіро-зелений однострій військовика, на якому виразно відбивалася багряною барвою стяжечка залізного хреста другої кляси, відрізнював його від товариша, що носив темно-синю уніформу української поліції. Обидва вистукували ногами чіткий такт по хідникових плитах. «Отже, ти їдеш?» – спитав Роман Адася. «Так, позавтра їду». «Куди?» «Чорт зна, якийсь гойлягер чи щось подібне. Кажуть, що це в Польщі, десь біля Ряшева». Примітка. Гойлягер. Мається на увазі військовий полігон Гайделягер біля Дембиці у північно-східній Польщі. «А як з матір'ю? Чи якусь допомогу дістане?» «Кажуть, що так, може. Зрештою, я дістав наказ і мушу йти. Ти знаєш, що це наказ?» Розтягуючи останнє слово, відповів Адась. «Куди йдемо? Чи не заскоро? Ледве 3 година». «До Фукса. Знаєш ріг Вишневецьких і Льва Сапіги? Там, де перед війною такі злидарі, як ми, не заходили. Туди вся своя братія прийде. Буде гучна вечірка. Уся компанія, що там буде, йде до дивізії». Примітка. Вулиця Вишневецьких. Сучасна вулиця Русових. Вулиця Льва Сапіги. Сучасна вулиця Степана Бандери. Деякий час знову йшли мовчки. «А з тобою, Ромку, як?» – промовив урешті Адась. «Як то як? Чи ти перейдеш до дивізії?» «Поки що не знаю. Ще місяць тому у шпиталі я склав прохання про перенесення до дивізії. Був також у військовій управі, де мене зареєстрували. Можливо, що як повернуся з відпустки до моєї запасної частини, то довідаюся більше». Увійшли до ресторану. З дверей вдарило густе повітря, насичене алкоголем та тютюновим димом. У ресторані стояв невгавний гомін. Здавалося, що він розпирає стіни. Непризвичаєне вухо не могло спершу відрізнити сміху від крику, співу від храпливої мелодії радієвого голосника. Дим, пилюка, випари, мов хмари, стелилися над розгрітими спекою і алкоголем людьми. Мозаїка військових і піввійськових одностроїв, де-не-де хіхотіли ліпші дами. Кільканадцять осіб товпилося біля шинквасу. Та чи не найбільше гамору було в другій залі, звідки крізь навстіж відчинені двері неслася голосна пісня. «Ого, братія вже на підпитку!» – промовив Адась. Раптом у залі, де лунала бадьора українська пісня,
почувся сильний голос Стефана Новицького, перкача. «Замовкніть! Фюрер прийшов! Братіє, марша!» У цивільному одязі з паперовою дивізійною відзнакою на грудях, розпихаючи присутніх, Стефан підбіг до Ромка і Адася. «Хайль! Юську!» Зустрів насмішливо німецьким привітом Ромка, а звертаючися до гостей у другій залі, крикнув: «Гей, братіє, марша!» Загудів баритон Мар'янця Лисого, а за ним підхопила пісню ціла братія: «Ми гайдамаки, ми всі однакі». Підійшли до столиків, де сиділо кільканадцять юнаків, усі з відзнаками української дивізії. Жовтий лев з 3 коронами по боках на синьому тлі гордо пишався в кожного на грудях. Посипалися вигуки привітання: «Хай живе Юсько! Хай живе стара війна!» Ромко цікаво розглядався по веселому товаристві та щиро вітався з ним. Це ж були знані йому здебільша хлопці. З ними не раз зустрічався ще перед війною. Ходили на матчі України, на українські маніфестації у Львові, а на великодні свята гаївки без них не обійшлися. Усі раділи, що врешті буде своє військо, що врешті і вони зможуть бити кацапа. Обговорювали останні події на фронті. Усі відчували, що наближаються вирішальні події. Посипалися запити до Ромка, вигуки: «Юську, оповідай!» І Ромко оповідав. І йшло йому це спершу незвично, поволі, але добра горілка розв'язала язика. Говорив те, що треба, і те, чого не треба. Слухали його з увагою, часто вибухаючи сміхом. Сипалися жарти, дотепи. Раптом Роман почув на своїм плечі чиюсь руку, а до вух йому долетіли різкі слова: «Прошу вашу солдатську книжечку!» Ромко поволі, не встаючи з крісла, підвів голову. Позаду нього стояв підстаршина СД. Примітка. СД – скорочено Служба безпеки. Внутрішньопартійна служба безпеки НСДАП. Пізніше Служба безпеки Рейхсфюрера СС. Ромкові очі зміряли його від стіп до голови, а з уст впали не менш різкі слова. Німецькою: «Ви не маєте права звертатися до мене. Я належу до вермахту». Усе затихло. Очі всіх були звернені на Ромка. Вибух висів на волоску. Кожний знав Ромка, а ще до того він був на підпитку. Усі ждали в напруженні чогось, що незабаром надійшло. Тільки у другій залі гуло далі, мов у вулику. Крізь цей гамір до Ромкових вух знову дійшли різкі, повні погрози слова. Німецькою: «Я з Шупо і чув, про що ви говорили». Шупо скорочено від Шупцполіцей, тобто охорона поліція, спеціальних поліцейських відділів. Ромко раптово обернувся на кріслі, його сірі очі набрали ще більш безбарвного кольору, і він крізь стіплені зуби процідив. Німецькою: «Геть, щоб ти пропав! Куш! Жлобе!» «Що?» Польською: «Ти щось сказав, свиня? Поговоримо з тобою де-інде». Перейшов уже на польську мову ездівець. Та вже не мав часу докінчити своїх слів. Ромковий кухоль вдарив йому в череп. Важко зсунулося безвладне тіло на долівку. Втих гамір. Неспокійно бігали очі. Хтось закляв з пересердя, хтось виходив поспішно із зали. Ромко стояв, мов укопаний. Йому в голові мішалося від думок. Хто посмів назвати його свинею? Хто? За що? І кого? Його, Ромка Терлецького, що втратив братів Євгена, Володка, цілу рідню. Його, що був там, звідки мало хто повернувся. І хто це сказав? Ех ти, жлобе! І він з пересердя сплюнув у обкривавлене обличчя на долівці.
Підійшли до лежачого в крові ездівця люди в уніформі. Котрийсь із них водою обмивав рану на лиці, обвиваючи її своїм бинтом. До Романа наблизилися двоє в мундирах польової жандармерії з грізно насуненими на чоло шоломами, і один із них сказав німецькою: «Ходіть зі мною!» Ромко подивився на них, обвів усіх очима і вийшов із жандармами. Розділ 23. Червоним багром заходило сонце, обливаючи яскравим промінням верховіття сосен. Проміння падало скісно на дахи і мінилося у вікнах дерев'яних бараків. Земля і ліс дихали спекотою дня. Повітря було насичене живицею та ялівцем. Сонце ще раз облило вогнем довгі одноманітні ряди бараків і сховалося за чорну стіну соснового бору. Надходив вечір. Біля одного з бараків товпилася юрба вояків. Раз у раз з вікна барака долітав гучний голос канцеляриста, що відчитував прізвища, а одночасно з гурту лунало радісно веселе «Я!». Це була щовечірня роздача пошти в протипанцирній сотні одного з полків української дивізії Галичина у вишкільному таборі Нойгамер. Збоку, весело розмовляючи, стояли три юнаки. Прочитане прізвище Іван Потіха раптово струсонуло ними трьома. Один із них, штовхаючи в плече другого, поспішно промовив: «Іди, Ясю, маєш листа!» Ясьо з голосним «Я» на устах підбіг до вікна. Він знав, від кого цей лист. Так довго не було нічого від Ромка. Ще минулого року, лежачи в шпиталі, Ясьо дістав від Ромка звістку, що той у Львові у відпустці побив був якогось доносчика і зате потрапив у карний відділ та виїхав з ним на схід. Від того часу минув уже рік. Ромко часто писав до Яся, і навіть тоді не перервалося їхнє листування, коли Яся на його домагання приділили до дивізії Галичина, де вже перебував оце майже 8 місяців. Дослужився 2 нашивок офіцерського звання. Саме в останньому листі, а було це 2 місяці тому, Ромко згадував, що його прохання про перенесення до дивізії полагоджено прихильно і що незабаром він до них приїде. Тому-то Ясю так біг сьогодні по цього листа, а одержавши його, скоро поспішив назад до своїх приятелів. Адам Круковський і Петро Марущак, або інакше Адась Клапоух та Рудий Пітро, служили разом в одній чоті, навіть в одному рої. Ясьо, як шофер, був водієм гарматного тягача, так званого РСО, а Адась авансував на гещуцфюрера протипанцирної гармати та був рівний щодо ступеня з Ясем, себто обидва були роттенфюрерами з 2 нашивками на лівому рукаві. Примітка перша. Тягач РСО. Тягач Радшлепер Ост. Українською колісний трактор «Схід». Був розроблений Фердинандом Порше для потреб Вермахту в час Другої світової війни. Примітка друга. Гещуцфюрер. Командир гармати. Рудий Пітро був у рої стрільцем номер 1, а його номером 2 при обслузі 75 мм був також львов'як Михайло Гаєцький, що його кликали міськом Різулою, бо Михайло був справді різником. Решта, себто 5 стрільців першого роя першої чоти протипанцирної сотні, були хлопці з різних міст Галичини. Усі вони жили в одному закутку барака, але Ясьо, Пітро, Адась і Місько завжди трималися разом. Винятком хіба був день, як на когось з них припадала чергова служба. Сотенний оберштурмфюрер Ігор Червінський, колишній старший лейтенант Червоної армії,
Мав немало клопотів не з вишколом, не з дисципліною, а з поведінкою цілого оцього першого роя. Деколи він ставив навіть цей рій за приклад іншим, але ще частіше не міг стриматися, щоб не висловити свого обурення. «Чи не можете говорити без прокльонів? Що слово то проклін?» Чотовим був німець, один із тих товариських своїх хлопаків, обершарфюрер Коле. Примітка. Обершарфюрер – військове звання СС та СА, яке існувало з 1932 по 1945 рік. Відповідало званню фельдфебель у Вермахті. Усі разом пішли до свого закутка, зібралися біля Адасової лави, і він вголос почав читати. «Ясьо, я вже тобі писав про те, що мене звільнили від усього того селянства, і чорт зна що ще, тому я сподіваюся незабаром прибути до вас. Кожного дня я питав рішення у своїй справі. Аж сьогодні відкликано мене до комендатури, звідки пишу листа. А завтра вже йду на батьківщину. Ясю. Багато дечого міг би написати, але коли стрінемося, то я тобі все розкажу. Кажу тобі, це не те, що було перед нашим пораненням. Чорт перекрутив компасові стрілки, і ми беремо фальшивий напрям. Але це ніщо, головне, що йду до вас. Закінчую. Здорови всю нашу братію. Вітання. Твій Роман Юсько. Ще Ясьо не скінчив читати листа, як до кімнати війшов Третяк, а з ним Ромко Терлецький. «Ромко! Юсько!» – почулися здивовані голоси Адася і Яся. «Ми ж щойно листа від тебе читали, а ти вже тут!» – крикнув Адась. «Свій хлоп! Дай руку, Юську!» І Адась з простягненою рукою підійшов до Ромка. Привіталися. Та ти знаєш, це щось не сходиться», – почав, затинаючись, Ясьо. «Ми тільки що листа від тебе читали, а ти вже тут. Як Бозю люблю, щось тут не так». «Матко злота!» – вітався з усіма Ромко. «Ясю, Адась, дайте спокій, хай видихаюся. Зараз усе розкажу. Ви собі не уявляєте, як дуже тішуся, що я вже між вами. Знаєш, Ясю, як це прикро між швабами. Хоч вони і товариські, але все-таки це чужі. А ще тепер у цім карнім батальйоні, де я був. Кажу вам, хлопці, як там давали в кісточку, то не маєте поняття. Деяка більша буча, зараз же нас, штрафняків. Доходив до відчаю, чоловіче, що часто і жити відхочувалося. Наш батальйон був у найгірших, найнебезпечніших боях. Спершу під Волховом, пізніше оборонні бої у Білорусі і пляновий відступ на захід. Кажу вам, хлопці, це вже приходить їм кінець. Посідали хто де. Посипалися питання, жарти. Загомоніла кімната здоровим, молодечим сміхом. Весело булькотіла в пляшці горілка, що її Ромко розливав до кілішків. Братія заливала своє горе. «Знаєте, – почав знову Ромко, – дивне це. Жили ми разом в одному місті, може, і зустрічалися, а ось де доля нас злучила. Хто міг би був сподіватися, що в такій завірюсі зустрінемося, здружимося? От хоча б я з Ясем. Вдома у Львові ми не зналися, може, і часом проходили попри себе, та ми для себе були чужі. Аж ось у таких незвичайних для нас обох обставинах стрінулися, і дружба навіки. Бігме, Ясю, ти золотий хлоп». Тут Ромко поплескав Яся по плечах. «Дай спокій, Ромку!» Сумовито усміхаючися, сказав Ясьо, а після деякої надуми спитав. «Чи ти знаєш, як мене це болить? Знаєш, тут?» І він показав на груди. «Знаєш, як це болить? Воно мене душить. Я не можу знайти собі місця. Не перебивай. Я знаю, що ти хочеш сказати. Дай мені докінчити.
Ти знаєш, до чого я це говорю. Від того часу я не можу знайти спокою. Чи не став я проти брата? Чи не вбив я його? Ромку, скажи, чи це неправда?» Ясеві задрижав голос, а в кутиках його дивних очей появилися сльози. «Ясю, Ясю!» – почав його зі співчуттям заспокоювати Роман. «Скільки це разів просив я тебе, щоб ти врешті забув про те? Сталося! Скільки це подібних випадків бувало, Боже святий, а скільки ще буде? Адже кожний з нас знає, що по другій стороні фронту сотні тисяч наших братів, але ми тільки вояки і виконуємо вояцький обов'язок». Тут Роман цілком стишив голос і звернувся до хлопців. «Не за німців, хлопці, йдемо битися», – сказав з притиском, – «а за своє. Не ми, ті гвинтики ось тут будемо рішати, чи правильно, що стоїмо по боці німців чи ні. Є ж люди, що довго думали, заки рішилися творити нашу дивізію». Ромко витягнув нову пляшку горілки, а розливаючи її, вголос докинув. «А тепер гукнемо, братці, якої гучної пісні. Давай, отамане!» Звертаючися до мар'янця, сказав Ромко. Отаман почав підбирати голоси, а за хвилину кімнатою струсонула улюблена пісня братії «Розпрягайте, хлопці, коней». «Ромку!» – штовхаючи Романа вбік, промовив Адась. «Що?» «Я хотів би в одній справі з тобою поговорити». «Чекай, скінчимо пісню, а тоді вийдемо на двір», – сказав Ромко і підхопив останню строфу бадьорої пісні. Пролунали останні акорди пісні. Настала тиша, що її перервав Ромко. «Ну, Адась, ходімо!» – сказав і почав прощатися. Раптом у довгому коридорі барака почувся свисток чергового, а його гучний голос прогримів різким німецькою «Усі на вихід!» «Ого, братці, якась новина!» – промовив Ромко і спішно став прощатися. «Побачимося ще, то поговоримо!» – кинув Адасеві. «Вітання, братіє!» Прожогом вибігали з кімнати, на швидку впорядковуючи свій тиковий однострій. З кінцем червня 1944 року, майже після річного інтенсивного військового вишколу, українська піхотна дивізія «Галичина» вирушила на фронт. Виїзд почався раптово, в приспішеному темпі, з вишкільного табору в Нойгаймері, де тоді була зібрана ціла частина. Спершу нове місце постою було їй визначено в околицях Станиславова у Західній Україні, але з невідомих причин перші транспорти з частинами дивізії спрямовано в розпорядження 13-го армійського корпусу, що тримав північне крило середущого відтинка Східного фронту. Дивізія мала творити його резерв та зайняти так звану другу оборонну лінію на захід від містечка Броди, де тоді проходила перша бойова лінія. У скрутному становищі опинилася на той час Німеччина, а радше її головне командування Збройних сил. Увесь Східний фронт тріщав, ломився під безперервними ударами червоних полків. У безустанних завзятих боях німецькі дивізії все далі відкочувалися на захід. Не велося німцям уже ніде. В Італії вони програвали великі битви одна за одною, і альянські війська просувалися на північ, очищуючи Італію від німецьких дивізій. Подібне діялося на заході Європи, де після висадки англо-канадсько-американських частин у Нормандії німці станули віч-навіч новому фронтові в Європі, а з тим і перед загрозою повного розгрому Третього рейху. Питання було лише щодо часу, коли цей остаточний розгром прийде. У таких тяжких обставинах українська піхотна дивізія «Галичина» почала розбудовувати другу оборонну лінію біля Бродів. Транспорт за транспортом у приспішеному темпі привозив нові частини дивізії, що займали свої становища. Можливо, що одною з причин нагального большевицького наступу
на обидва крила 13-го армійського корпусу було якраз прибуття туди української дивізії. Її головний контингент складався із свідомої української молоді, а її присутність у фронтовій смузі могла негативно вплинути на бійців Червоної армії, де було багато українських вояків. Тому в половині липня 1944 року большевицькі дивізії з нечуваною силою вдарили на крила 13-го армійського корпусу. Один наступ почався проламанням німецької бойової лінії на північний захід від Бродів, другий – на шляху Тернопіль-Броди. Цих наступів не можна було стримати через брак власних танків та літаків. Ворог прорвався сильними панцирними з'єднаннями, масово застосовуючи танки типу Т-34 та численну бомбардувальну авіацію і штурмові літаки. Примітка. Танк Т-34. Радянський середній танк періоду Другої світової війни. Випускався серійно з 1940 року. Був основним танком Червоної армії до першої половини 1944 року, коли на зміну йому прийшов танк модифікації Т-34-85, наймасовіший середній танк Другої світової війни. Замкнувши кільце довкола 13-го армійського корпусу біля містечка Бузька, ворог почав фронтальні наступи біля самих Бродів. Один із таких проломів постав на правому крилі 13-го корпусу, де німецька команда і кинула спершу поодиноко, полками, а потім цілість дивізії Галичина. Завданням дивізії було заткати пролом між Ясеневом та Сасовом. Молодий український вояк дивізії, що здебільша ще не бачив фронту, не так-то скоро зжився з цією фронтовою дійсністю. А втім він бачив, як старі передові, загартовані у боях німецькі дивізії кидають свою амуніцію і втікають. Для нього це було зовсім незрозуміле і заразливе. Цій паніці піддалися в першу чергу німці-вишкільники, що були в частинах дивізії, а також переважно вищий старшинський склад, теж поголовно німці. Сам командир дивізії, генерал Фрайтак, у найкритичніші хвилини наприкінці липня зрікся командування і просто втік літаком. Примітка. Фріц Фрайтак. Німецький військовий діяч. Бригада фюрер СС. Генерал-майор військ СС і поліції. 20 листопада 1943 року призначений командиром дивізії СС Галичина. Командував дивізією в бою під Бродами влітку 1944 року. Українські старшини, а що їх у дивізії було обмаль, не могли вже опанувати ситуації. Вірні своїм обов'язкам, вони совісно виконували їх і враз із своїми вояками гинули на полі бою. Впродовж майже 10 днів вояки дивізії спільно з розбитками німецьких частин, що їх вдалося здержати в цій панічній втечі, вели завзяті криваві бої на шляху свого відступу. Багато положило свої голови на ланах рідної землі. Ще більше поповнило лави УПА, і лише частині вдалося прорвати залізне кільце оточення та після довгих трудів потрапити на Закарпаття, де збиралися недобитки дивізії. Розділ 24. Стояв сірий дощовий ранок. Небо не хмарне і не блакитне,
було затягнуте високим білим серпанком, а слабі золотисті промені сонця пробивалися крізь нього, ніби крізь величезний матово-білий абажур. Дощ лив цілу ніч, було холодно і повно болота та калюж по дорогах. На роздоріжжі видніли дивізійні штабові дороговкази різного формату з різнокольоровими знаками. Праворуч від дороги, зручно замаскована віттям дерев, стояла на становищі протипанцирна гармата. Біля неї, під плащ-палатками, вояки розправляли змучені м'язи. Повилазили з вогких протипанцирних долів та скакали жабки, щоб розігріти змерзле тіло. Білою стрічкою велася болотиста дорога, що на неї спрямовано дуло гармати. «Дай закурити!» Простягуючи руку в бік рудого Пітра, що лежав біля гарматного прицільника, промовив Місько. «На, маєш, як хочеш, бо мені вже відхотілося курити». «Пітро!» «Що?» «Маєш страх? Дай спокій, не хнюп носа, досі якось маємо щастя. Може, якось виліземо з цієї халепи. Я завжди кажу, що ще той не вродився, щоб побив Міська. Я, брате, таки чую, що ще до Львова дійду». Із самопевненістю в голосі сказав Михайло Гаєцький. «Дідько його знає!» Почав Петро Марущак, що його звали Рудим Пітром. «Убили москалі мого брата, а тепер мені приходить кінець. Треба десь ще за життя підготовити собі яму. Ледве кілька днів, як ми тут, а скільки нас залишилося? З цілої 4? Та що кажу, з цілої 100, тільки 2 ці гармати зосталися». «Пітро, дай спокій. Кажу тобі, що ще якось виліземо. Ти тільки дивися, як німці біжать. Ясьо старий вояк, а казав, що ще такого не бачив. Втікають вони, то й ми будемо втікати». «Дурний», – перебив Пітро. «Куди ж ти думаєш втікати? Шваб до своєї батьківщини, а ми? Тут наша землиця. Якщо би хоч Клаповух вернувся із цієї розмови, а тоді піду разом із ним до лісу. Тільки би видертися з цього мішка, куди Іван нас запхав». Він знову сердито вилаявся і піднісся зі свого невигідного сидження під щитом гармати. У затерплій нозі почала кружляти кров і, здавалося, ніби ногу кололи сотні шпильок. Нога була, наче з дерева. «Міську, ти знаєш?» Гаєцький машинально підхопився. «Чого хочеш?» «Знаєш що?» Марущак цідив слова. «Чекай, що я хотів тобі сказати?» «Ага, власне, воно так повинно бути. Ти знаєш, що чоловіка може десь убити. Це ж відома річ, що не може так тягтися вічно. Я тут маю адресу моєї старенької. Напиши до неї, якби щось зі мною сталося. Зрештою, маєш тут мій портфель. Там моя знимка, папери, адреса і трохи грошей. Зробиш? Дай руку». «Добре», – сказав Місько. «Зроблю тобі все, але я сам не певний, чи вдасться мені пережити тебе. Чорт його знає, що кому судилося». Запанувала довга мовчанка. Щось важке лягло поміж ними. Жагуче прагнення зродилося в душах. Втікати ген, світ за очі, щоб не бути тут, не бачити цього і не думати, не думати. Сиділи мовчки, задивлені в сірість ранку. Знемога від невигод і безсоння сковувала м'язи, ослаблювала думки. Як у могилі, як у скельній розколені. Рудий Пітро знову присів. Голову опер об щит гармати. Дрімає. Думки, напівмрії, напівсони маячіння плутаються в мізку. У бездушності очікування губиться час, затрачується простір, втікає накоротко з пам'яті все, що довкруги, що надто прикре. Млосної нудьги не розпорошує сонце, що, пробивши матово-білий серпанок мряки, виблискує промінням на змоченій дощем траві і на кущах. Навіть не розпорошує її свист гарматних стрілен, що пролітають і вибухають десь недалеко. Завзята, підступна,
безперервна боротьба не вщухає. Часто густо гремлять громами гармати на цьому кільканадцятикілометровому квадратному просторі, що на ньому замкнено дивізію. Десь здалека доноситься притишений відстанню відгомін рушничного і кулеметного вогню. «Ну, братіє, вставай їсти!» Почувся раптом не то жартівливий, не то сумний голос Івана Потіхи, що разом з Адасем Круковським вертався з відправи в командира відтинка, унтерштурмфюрера Олекси Заблоцького. Примітка. Унтерштурмфюрер. СС Унтерштурмфюрер. Первісне офіцерське військове звання СС, яке відповідало посаді командира чоти і званню лейтенанта Вермахту. Ясьо був командиром 2-ї протипанцерної гармати, що стояла недалеко Адасового становища. Обидва вони принесли для своїх стрільців гарячої страви з кухні піхотної сотні, що тримала відтинок вздовж дороги Ясенів-Підгірці. «Як там?» – запитав сонно Петро. Адась, сідаючи на порожню скриньку від набоїв, розвів безрадно руками. «Що ж, мусимо ще триматися до вечора, а вночі йдемо далі. Здається, що на прорив. Однак до вечора за всяку ціну треба вдержатися на становищах. Ясю!» – звернувся до Потіхи. «Як там з твоєю гарматою?» «Хлопці надійні, набоїв до пукавки є доволі, але як прийдеться бігти, то треба буде таки висадити її в повітря. Шкода! Та що ж, тягачі без краплі бензини?» «Ну що ж?» – пригнічено промовив Адась, а звертаючися до Петра, додав. «Петро, знаєш, кого я бачив?» «Кого?» «Ромка. Він десь сюди надтягне. З ним є лише сяхо Лепета. Отамана вбило. Перкача теж. Ти знаєш, вони були при могильниках, і це на них був перший удар там, під цими пняками. Ромко і сяхо тепер в якійсь збираній чоті і прибули сюди як резерв». «А що ж він на те все каже?» – жуючи, запитав Місько. «У нього не першина. Був у ще гарячіших ситуаціях. Подивіться на Яся». Адась кивнув головою в сторону, куди пішов Потіха, що поніс своїм хлопцям їжу. «Цей так не нервується, як кожний з нас. Я вдоволений, що Ясьо з нами. Усе-таки якось відрадніше, коли бачиш, що хтось спокійний. Ага, Петро!» Адась звернувся до Марущака. «Ми дістали нового цуксфюрера. Ось він іде сюди». Примітка. Цуксфюрер. Командир взводу. Адась кивком голови показав на дорогу, кудою йшли 3 вояки. «Це свій хлоп, наш, українець, унтерштурмфюрер Марковський». «Здорові були, хлопці!» – привітав старшина вояків і звернувся до Адася. «Як там, ротенфюрер, усе в порядку? Я маю з собою 2 кулеметників. Покажіть їм становище, бо я не знаю ще, де ваша частина». Примітка. Ротенфюрер. Військове звання СС та СА, яке існувало з 1932 по 1945 рік. Відповідало званню обер-єфрейтор у Вермахті. Адась почав інформувати свого нового зверхника. «Тут праворуч відтинок тримають сотні куріння фюзілерів». Примітка. Фюзелери – легка піхота Вермахту. «Ліворуч сотня нашого полку. Штаб позаду наших становищ на оцьому цвинтарі. Село порожнє і знищене. Поле обстрілу наших 2 гармат – це шосе з Ясенева на Підгірці та ця рівнина, що перед нами. Аби лиш Бог дав пережити до вечора. Знаєте, пане Хорунжий, що маємо увечері відступати? Боюся, щоб москалі не почали наступу за дня. Цілу ніч на передпіллі чути було вигуки та тріскіт танкових гусениць». Ніби на підтвердження Адасових слів,
За легким узгір'ям, що було перед ними, почувся характерний шум гусениць, що за хвилину перемінився в безнастанний грюкіт сталі і заліза. «На становища!» – почулася команда унтерштурмфюрера Марковського. Вояки поспішно вскакували до своїх протипанцерних долів, приготовляли рушниці, фаустпатрони, кулемети. Примітка. Фаустпатрони – перші протитанкові гранатомети одноразової дії. Пітро, Місько, Адась і двоє з обслуги гармати прилягли біля неї, кожний на своєму місці. Наїжилися рушницями і кулеметами рови, виповнилися вояками в тарняках та в сіро-зелених одностроях із жовтими левиками на лівому рукаві і сталевими шоломами, глибоко насуненими на чоло. Примітка. Тарняки. Тарняк. Маскувальний халат. Від шоломів на молоденькі обличчя падали суворі тіні. На узгір'я стали звільно виповзати ворожі танки. Наперед по одному, а потім по кілька нараз. Тоскно ставало на душі. Хололо серце від почуття безсильності і безвихідності. За танками появилася гуртами ворожа піхота. Рвонув раннім повітрям пронизливий рев гармат. Лавиною летіли набої з московських «Катюш». Чути було їхнє електричне відпалювання, що нагадувало побріхування десятка собак. Хвилину пізніше вони з несамовитим виттям, мов космічні комети, розривалися поблизу становищ вояків дивізії. Вояки, знаючи вже звички «Катюш», не ждали на вибухи, а лише почувши характерне відпалювання, негайно прилягали до землі і ждали з трепетом у душі, де вріже наступний комплект. Стрільна не перебирали, несли спустошення в лави оборонців, рвалися за ними і перед ними. Повітря пронизували нелюдські крики і стогони смертельно поранених. Молоденькі, ще не оброслі мохом обличчя ставали паперово-білими. У запалих очах застигав жах і відчай. Лемент, зойки, стогони вмираючих і цей безнастанний грюкіт тисячних вибухів творили один жахливий акорд. Якийсь молоденький вояк з розбитою головою, по лиці якого спливала змішана із землею кров, вискочив з рова втікати. Він біжить, потім нагло падає, мов кинений лантух на ту землю, що в її обороні вдягнув на себе чужий однострій. Раптом різкий випал гармати з правого боку, а враз з ним і вибух десь спереду прошибнув Адася, мов електричним струмом. «Це Ясю ріже!» – мигнуло йому в голові, і він притомніше поглянув на передпілля. Навскоси через лани зелено-жовтої пшениці сунули 3 ворожі танки. Десь згинула вся бездушність, щось припливло в його м'язи, мозок справніше почав працювати. Ще 200 метрів, ще 100. «Пітро! 300! Вогонь!» Гармата підскочила, відчинився замок, випала вистрілена луска. Стрілець номер 2 вправним рухом вкинув у комору наступне стрільно. Ще раз здригнулася гармата. Ще раз повторив свої рухи Місько-Гаєцький. Відстань мала. Початкова швидкість стрільна така велика, що ворожий Т-34 аж захитався від удару. Стрільно пробило панцир, як аркуш паперу, шматуючи обслугу і запалюючи танка. По хвилині знову постріли, знову поціл. Видко, як вискочила з танків обслуга, по ній ріже зі свого МГ-42 стрілець Вірстюк. Примітка. МГ-42. Кулемет. Кулемет, який був на озброєнні німецької армії під час Другої світової війни. «Знаменито, хлопці! Так їм треба!» Вибігши зі свого долу, загріває стрільців Хорунжий Марковський. Їм навіть не треба заохоти. Очі гарячково блистять, руки автоматично подають набої у ненаситну пащу гармати.
Раз у раз вистрілює своє смертоносне ядро Адасева гармата. Праворуч вторує їй Ясьо. Б'ють без перерви, на зміну. «Танк зліва! 600! Панцерна граната! Вогонь!» командує при своїй гарматі Іван Потіха. Ще один ворожий танк знищений. Стріляють і ворожі танки. Рвуться їхні стрільна довкруги позицій обох протипанцерних гармат. Ясьо не відриває від очей важкого далековида. Помалу переводить зір доправа, просліджує уважно кожний темний пункт на передпіллі, кожний кущ. Але що це? Його зір раптово спинився на малому пункті, що блищав у сонці і ріс із шаленою швидкістю. Моментальний відрух, і Ясьо присів за щит гармати. Шалений подув промчав тут же над головою. Просто не хочеться вірити. Око, вдивляючись в ціль, стрільнуло на своїй осі стрільно, що вилетіло з ворожого гарматного жерла. Тільки інстинкт самозбереження блискавкою відхилив тіло. «А кров би тебе заляла! Федьку, вали!» – кричить Ясьо, і знову ригнула вогнем Ясева гармата. Несподівано прийшла допомога. Десь позаду становищ вояків дивізії відозвалася дивізійна важка артилерія. Рвуться на передпіллі важкі бомби, підносячи вгору водограї землі, вогню і диму. Большевики, втративши кілька танків, залягли в терені. Можна було бачити, як палахкотіли порозкидувані то тут, то там сталеві вежі їхніх танків, далеко відкинуті сильними вибухами протипанцерних стрілен. Ситуація на цьому відтинку була поки що опанована. Командувачі сотень, чот і роєві аж тепер можуть зорієнтуватися, хто згинув, а хто поранений. Згинув стрілець Вірстюк, кулеметник у протипанцерній чоті. Згинув у протипанцерній ямі враз із своїм муніційним стрільцем. Втрати в сотнях обабіч становища протипанцерних гармат великі. Зносять важкопоранених в долину, що за горбком біля цвинтаря, де міститься штаб відтинка. Тим часом тиша, хоч не зовсім. Раз по раз кулемети довгими чергами косять по передпіллі. Пригріває полудневе сонце. Після дощової ночі прийшло погідне полудне. В повітрі зависла зловісна тиша. Одна з тих бойових перерв, що так несподівано залягають інколи на передовій лінії. Вона хвилева і оманна, бо ж за хвилину-дві прийде нова навала гарматного вогню, міцна і докладніша, ніж попередня. Але все-таки хвиливий спокій впливає благодійно на перенапружені нерви. Приготовляються до цієї навали вояки, як котрий уміє. Поглиблюють доли, прочищують зброю, доповнюють амуніцію. А дехто просто присів у своїй норі і дрімає. Раптом пополудні почався новий ворожий наступ. Не бракувало йому самовпевненості, завзяття. Попередив його наліт штурмових літаків, що скинули сотні малих бомб та, навертаючи кількакратно, сікли з бортової зброї по становищах. Впав поцілений у саме чоло Петро Марущак. Свій хлоп Пітро. Конає біля нього з простреленими легенями Михайло Гаєцький. Вмирає притомно. В його мозку колотяться думки. Він не вірив в те, що так станеться. З небуття нагло з'являється вона – смерть. Йому не вистачає повітря, груди ніби роздираються на шматки, кров заливає легені за кожним віддихом. Язик відмовляється слухати, віддих з хропінням виривається востаннє з грудей. Зашуміли бомби, впали на дорогу, поле, цвинтар. Загриміли вибухи, мов раптова громовиця. Цілий град бомб. Сипляться нові і щораз нові малі розривні бомби. Летять большевицькі літаки і строчать з бортової зброї, викошують і те, що вже раз скосили. Знову виповзли на передпіллі ворожі танки. Блискотять червоними зірками на сіро-зелених тілах.
Брящать сталеві гусениці, орючи чорнозем. Висунулася ворожа хвиля піхоти, рвонула з голосним, безперервним криком уперед. Проріджена залога гармати Адася влізла у землю, що тепер коливається, мов корабель на морі, від безнастанних вибухів. Адась бачить блудні погляди вояків. «Хлопці, до гармати!» – кричить крізь галас бою. Це тільки здається, що однаково, чи сидіти в долах біля гармати, чи стріляти з неї, але те друге їх хоча б зрівнюважує, заспокоює. Адже є хтось, хто думає за них, дає накази, командує. Зірвалися з місця. Рвонула гармата від випалів. Крізь грюкіт гармати не чути пекельного клекоту бою. Стає якось відрадніше на душі. Десь губиться апатія, отяжілість, і рухи знову стають жвавіші, знову очі горять запалом, завзяттям. А тоді прийшло те, на що не було ради, що мусило прийти. Несамовитий, навіжений рев мотора, а з цим сліпучий блиск і вибух, що пронизує до глибини душі. І майже одночасно Адась почув, як летить кудись стрімголов у якесь провалля. Аж після доброї хвилини прийшов до тями. Не зразу, а поступово. Тіло йому нило від нестерпного болю в лівому плечі. Думка снувалася спроквола. То вдаряла своєю виразністю, то зовсім зникала, недодумана, урвана наглим різким болем. Чув задеревініння в ногах та стерпний біль у плечі. До вух вдаряли сотнями відголосів громи, а між ними враз почув над собою голос. Знайомий, але зовсім невпізнаний голос, що його собі треба було аж пригадувати. І ця потреба пригадувати так напружила його цілого, що сили на мить повернулися, і він прийшов до себе з омління. Побачив, що над ним схилилося заросле молодою щетиною обличчя в шоломі. З уст Адасові випливло звільна одне слово. «Ясю!» «Що з тобою, Адасю?» Ясьо, не ждучи відповіді, почав обережно витягати Адася з долу. «Ти поранений?» «Здається, дай води», – спроквола сказав Адась. Ясьо відчепив свою баклажку і приклав Адасові до уст. Той жадібно випив кілька ковтків, і аж тепер усе стало йому яснішим. Очі миттю обігли довкола. Побіч лежали трупи його вояків з обслуги гармати. Сама гармата врилася дулом у землю, а там, де був замок, виднілася велика яма, а в ній лахміття обкривавленого однострою, кров і шматки м'яса. «А то вцідив!» – вирвалося йому з уст. «Моя також розбита!» – повертаючи голову в бік становища другої гармати, промовив Ясьо. «А де ж хлопці?» «Не крутися!» Розтинаючи рукав Адасової сорочки, владно перебив його Ясьо та, оглядаючи ліве плече, додав. «Тебе не поранило, але добре потовкло. Може, і рука зламана». «Ох, не тисни!» – засичав від болю Адась. «Зав'яжу, і все буде добре. Питаєшся, де мої хлопці? Там, де й твої. Лишилося ще двоє. Бачиш, як ріжуть із МГ? Москалі знову залягли. Намотлошили ми їм тих танків. Ціле поле в диму. Хоч би до вечора дочекатися, а тоді тікаємо. Тут уже є Роман із своїми хлопцями. Зараз покличу його». Ясьо сильно обмотав Адасові руку бандажем і поміг йому сунутися назад у яму. «А тепер бувай здоров. Як будемо тікати, то про тебе не забудемо. Ага, маєш тут мою пляшку. Це кава напів із самогоном. Випий, це добре. Богу дякувати, нічого страшного, а я вже думав, що ти цінтойт. Приятелю, тримайся». Ясьо хільцем побіг до своїх вояків. Приліг біля двох кулеметників, що якраз закладали нову стрічку. «Ну як, хлопаки, протримаємося до вечора?» – запитав Ясьо. «Може», – відповів один, а другий додав.
Ви подивіться, ротенфюрер, як там із цього узгір'я суне большевія. Це на фюзілерів. Як вони видержать, то й ми не поступимось. Їдкий дим ворожих танків, що горіли у передпіллі, заслонював вид. Хлопці заклали нову стрічку до кулемета і наосліп строчили по полі. Щоразу нервозніша стрілянина десь праворуч. До Яся і до його двох кулеметників прибіг Ромко, а з ним ще декілька вояків. «Ясю!» – кричить Ромко. «Втікаємо! Большевики вже в селі!» Обоє стрільців похапцем забирають свого кулемета. Ясю підхоплює готову в'язанку ручних гранат, і всі біжать за Ромком на хільці в бік цвинтаря. Там повинен бути штаб відтинка. Може, застануть когось із старшин. «Романе, ти йди, а я заберу Адаська!» – кричить навздогін Ромкові Ясьо. «Адась! Адась!» – кричить Ясьо і біжить до окопу, де залишив Адася. «Вилізай скоріше!» Адась піднявся в ямі. «Можеш ти? Добре! А тепер бігом, ось цею борозною! Федьку!» – звернувся до одного із стрільців. «Біжи з ним, а я тут залишуся. Стримаємо трохи большевиків. Давай, Василю, чого стоїш?» – кричить Ясю до другого стрільця. «Давай машину!» І, не ждучи, хватає кулемета та, оперши його об берег придорожнього рова, пускає чергу по ворогові, що вже ось-ось надходить. Почулися крики, стогони, прокльони. Впало декількох, але інші вже встають, підбігають, стріляють на ходу. Незважаючи на рушничний і кулеметний вогонь, большевики підсовуються вперед щораз ближче. Ромко, що до нього добіг Адась, довідався, що Ясьо залишився позаду, тож уставив свої два кулемети, що були в його групі. Кулеметники і без того, що їм аж подавано цілі, строчать по лавах ворожої розстрільної. Тим часом Ясьо, користуючи з нагоди, разом із своїми кулеметниками підривається і усі біжать у бік своїй лінії. Як рясний дощ свистять кулі. Шаліє вогонь артилерії і гранатометів. Ворог не жаліє вогню. Відізвалися гранатомети якогось більшого калібру. Довкруги витріскують водограї чорнозему, збиваються клуби пороху і диму. Починає горіти збіжжя. Дим підноситься вгору, покриваючи густим покривалом запалений лан. Хтось із вояків вистрелив із фавс-патрони. Большевицький танк загорівся, мов смолоскип. Що не вискочила з нього залога, це не важливе ні для кого, бо в ту саму мить несамовите враження вчинила інша сцена. Якийсь вояк із левиком на плечі, якому цей танк в'їхав дослівно на ноги, живцем печеться на вогні, придавлений потворою до землі. «Адась!» – кричить Роман. «Біжи з цими пораненими далі!» Він показав рукою на групу вояків, що обкривавлені прилягли за маленьким горбком. Неглибоким ярком потягнувся сумний похід напівмерців. Відстань між ворогом і оборонцями зменшилася так, що заговорили машинові пістолі, фінки, почулися глухі вибухи ручних гранат. Ясьо, мов навіжений, щораз змінював напрямок черг із свого машинового пістоля. Інстинктивно відхилювався від близьких вибухів гранат. У ньому віджила стихія боїв, що їх пройшов на Східному фронті. Перед очі лізли картини з-під Сталінграда і Бог зна ще яких побоїщ. Цей досвід не пішов намарно. Він рефлективно передбачав кожну небезпеку. Його очі притомно бігали півдугою по передпіллі, шукаючи скупчення ворога. Там, ідуть! Федю, вали!» – кричить до свого кулеметника і притому перехилює голову в сторону Федя. У нього кожен стрілець був або Федь, або Василь. Цей відрух голови врятував йому життя, бо в ту саму мить просвистіла черга з Дєгтяря у те місце, де ще перед хвилиною держав голову.
Ця кулеметна черга поділа на нього, як холодний душ. Ясьо зрозумів, що найвищий час йому змінити становище. Поповз у бік яру, кудою пішли ранені. В ту ж мить недалеко впала граната. Засвистіли над головою відламки. Подув повітря, пісок і дим вдарили в прилипле до землі тіло. Шум у голові, дзвін у вухах, несмак у роті. Ясьо несвідомо общупував себе. Цілий. Вповз на дно ярка. Лежить у болоті. Мокро, холодно, але бодай якось заслонений. Рукою притягає в'язку гранат. Вона якраз тепер може придатися. Його насторожений слух ловить гул мотора. До ярка ввалюється, мов лантух збіжжя, Федьо-кулеметник. «Федю, біжи туди вниз!» – кричить Ясьо, видряпуючися на узбіччя ярка. Він уже не звертає уваги на те, чи Федьо зрозумів його, чи ні. Вся його увага скупчена тепер на тому, що бачив перед собою. На віддалі 5-6 метрів над самим краєм ярка маневрує большевицький танк. Сталеві гусениці вгрузли глибоко в чорнозем. Повітря потряс пронизливий випал танкової гармати. Ясьо виліз на край берега, зціпив зуби і кинув в'язанку гранат. Вона вдарила об борт. Невже намарно його труд? Ясьо відскочив, підняв в'язанку та дослівно положив потворі на її зад. І ледве встиг скотитися назад до ярка, як повітрям рвонув несамовитий вибух. Язики вогню раптом бризнули вгору, а чорний дим бухнув фонтаном. Голосний грюкіт покотився ярком і зразу ж ущух, обірваний вітром угорі. Ясьо біг дном ярка похилений і з боків заслонений його берегами. При вильоті з ярка стрінула його лавина рушничних пострілів. Стріляли свої. Ясьо кричав розпачливо, але ніхто його крику не чув. На щастя, пізнав його Роман. «Не стріляти!» – заревів. «Це потіха!» Ясьо прибіг на становище до своїх. Застав усіх між гробами та кущами в якомусь рові. Це вже цвинтар. Де ж Ромко? Крізь дим і порох побачив силуети вояків, сірих як попіл. Декотрі байдужі нагадували звірят, зловлених у тенета. Ворожий вогонь не вгавав ні на хвилину. Раз по раз рвалися гранати, перевертаючи догори корінням землю, розриваючи на шматки столітні дерева, що, падаючи, і собі ранили та вбивали людей. Клекіт вибухів, щораз нові детонації важких гранатометних стрілен, свист відламків і дим наповнювали повітря. Забрехали ворожі Максими. Кулі сікли на тріски поламані дерева, скошували, мов косар косою, на могильні хрести, скреготіли або рикошетували по кам'яних нагробках. Унтерштурмфюрер Захарків, молоденький, повний енергії старшина, єдиний ще при житті із цілого штабу відтинка в розпачі. Зрозумів безвихідність положення, безсенсовість дальшого спротиву, брак яких-небудь перспектив на рятунок. Не мав досвіду, не сподівався, що в такому короткому часі попаде в таку безнадійну ситуацію. Втратив панування над нервами. Переконаний про свою безсилість, зважився на остаточне. Поглянув допитливо на Ромка Терлецького, що лежав біля нього, і голосно, майже з криком спитав: «Що робити?» У цю мить біля них з'явився Ясьо, а почувши запит старшини, без надуми сказав одне слово: «Віємо!» «Що ви сказали?» «Втікаємо!» поправив Яся Роман, бачучи, що старшина не зрозумів Ясевого львівського балаку. Старшина усміхнувся блідо. «Запізно! Куди?» «Ясю, бігай, збирай братію!» «Що? Гадась?» «Там, де решта. Побачиш, як будеш переходити, там ціла юрба. Біжи, збирай хлопців, хай біжать у нашу сторону. Туди, наліво, в лісок. Скоріше!» Ясю побіг вздовж лінії, спотикаючися об трупи,
об покинений виряд, об гроби. Щораз лунав його голосний крик: «Хлопці, назад!» Зчорнілі від пороху і утоми вояки підривалися і прожогом бігли у вказаному Яссем напрямку. По дорозі Ясьо натрапив на жахливе видовище. Вижолобина від вибуху гранати великого калібру, а навкруги кільканадцять полеглих вояків. Порозривані тіла, пошматовані однострої, кров на бандажах. Все воно свідчило про те, що вибух добив тут тих, які перед смертю вже раз були засмакували її подиху. З підігнутими ногами, відкиненою набік головою, застиг якийсь молоденький стрілець. Мав високо піднесену руку з примітивною шиною і бандажем. Не поміг санітар. Граната добила його разом із санітаром, від якого залишився лише тулуб. Недалеко від них лежав навзнак, розкинувши руки, Адась. З розчерепленої голови вилявся мозок і білів на тлі чорної землі. Очі засклено пригаслі. Не залишилося нічого, що нагадувало б того сильного, збудованого, кремезного, повного віри в краще завтра свого народу Адама Круковського. Біля нього із забинтованою головою та пошматованими плечима лежав труп унтерштурмфюрера Марковського. І ще багато їх лежало вздовж дороги, куди пробігав Ясьо. Ті обличчя, ті постаті, що їх знав, а тепер зустрів на своєму шляху втечі, закарбувалися глибоко в його пам'яті. Прибіг до останньої застави. Большевики знову підорвалися до атаки, рушили із трьох сторін, оточуючи цвинтар, і йшли обережно, зважаючи на безперервний вогонь оборонців. Тут і там мигали їхні піскового кольору однострої, і йшли півколом глибокими лавами, що звужувалося щораз більше, охоплюючи своїми раменами цвинтар. Ще хвилина, а від ворот для гурта оборонців буде відтятий. Вже чути голосні вигуки большевиків. «Здавайся, германська сволоч!» У відповідь Ясьо та ще один із стрільців викидають свої гранати і, користаючи із замішання, підхоплюються та біжать туди, де поодинці, а то й малими гуртками відступають вояки їхньої частини. Бігли скоками до якогось викупу, а пізніше хвилястим тереном у бік лісу, що бовванів на обрії. Падали в калюжі, борсалися у воді, обрискувалися взаємно болотом у глибокому викопі, калічилися в тернистому гущавнику. Вояки відкидали протигази і хлібники, що заважали в бігу, проскочили гущавину і вибігли на узлісся. Ясьо відітхнув з полегшею, коли побачив, як якісь новозорганізовані частини займають становища. Це була збиранина різних родів зброї і полків, але все-таки хтось із своїх. Якийсь підстаршина показав їм місце збірки. Там Ясьо застав недобитків із своєї частини, між ними і Ромка. Не було часу на відпочинок. Треба ще сьогодні вночі дійти до місця, звідки будуть проривати залізне кільце, в якому опинилися. Унтерштурмфюрер Захарків формує із своїх людей пробоєву групу. Небагато їх, може щоту. В розбитому обозі, що догоряв після ворожого нальоту, вояки вишукували їстівне, викидували зайві речі, обвантажувалися амуніцією, гранатами, вимінювали свої рушниці. Долучилися до якоїсь більшої групи, що також ішла на прорив. Наказів уже ніхто не давав. Кожний старшина діяв на власну руку, щоб тільки вирвати якнайбільше людей із цієї пастки. Ті, що поки що лишалися на заставах, мали відійти, як тільки стемніє, в тому самому напрямку. Розділ 25. Вечір. На тлі нерухомого небосхилу в шаленому темпі перетинають себе взаємно пасма світляних куль. Сумерк огорнув цілу рівнину.
У групі, де були Ромко і Ясьо, несподівано віднайшовся і Сяхо Лепета, чи то пак Станіслав Глов'як. Тепер йшли разом польовими доріжками, лісом на південь. Довкола кривавою загравою горіли села, били в небеса відблиски пожеж. Полум'я нищило людський доробок. Раз по раз серед темені ночі вистрілювали вгору мільйони іскор. Від Одеська чути було шум танкових гусениць і нервову стрілянину. По дорозі повно розбитих автомашин, возів, набряклі кінські і людські трупи, знерухомлені панцирні вози і танки, в яких час від часу вибухала амуніція, якісь санітарні авто, посічені на решето, поранені, що були в них, побиті. Це вози, повні людського м'яса. Неймовірна перевтома після багатьох недоспаних ночей. Повіки тяжать, мов налиті ртуттю, заплющуються до сну самі. Ніхто не думає про їжу, всі прагнуть хоч на годинку заснути, але щораз ближчий гук вибухів примушує до надлюдських зусиль. Ромко йшов, мов п'яний, заточуючися. Повільно, нога за ногу, брів густими ланами пшениці, волікся по грузькому болоті на лісових доріжках. Віддихав важко. Ліниві пливли думки. Було йому байдуже, що з ним станеться. Огортала його цілковита байдужість до всього, що довкруги діялося. Уже майже 5 років, як він покинув рідню. Скільки ударів зазнав за цей короткий час? Втратив матір, пізніше брата Євгена, пізніше Володка. Яка ж доля стрінула Григорія Бугая, Гжеська, Стефана Новицького, Перкача? Що сталося із Петром Марущаком, Пітром, Адамом Круковським, Клапоухом, Михайлом Гаєцьким, Міськом та багато іншими, що їх він знав? Чи не однаково поглузувала з них доля? Але вони вже пройшли, скінчили цей тернистий шлях до волі. Його огортала безпорадність, страх. Лякала не смерть, а те, що бачив, що переживав, ті труднощі, які стояли перед ним, те невідоме, що ждало його завтра, чи то післязавтра, чи, може, в недалекій майбутності. Його лякало те безвихіддя, що в ньому опинився не тільки він, а тисячі йому подібних. У нього вже не ставало сил видержати, перенести це. Блиснула думка – застрелитися. Від неї самої враз ставало легко і спокійно. Не буде ні втоми, ні настирливих думок про завтра, хоч як він старався про нього не думати. Смерть – от найлегший спосіб звільнитися від усіх страждань жахливої дійсності. Думка про смерть не кидала його, але що більше думав Ромко про самогубство, то більше сумнівів виринало в нього в голові. Він навіть на хвилину спинився. Його враз огорнув сором. Та це ж війна! Хіба на війні кінчати самогубством, коли і так смерть збирає своє жниво? На таке прийде час, коли справді положення буде безнадійне, а поки що ще знайдуться сили, щоб подолати всі труднощі, що стоять перед ним. А потім якось воно буде. І він з пересердя плюнув перед себе. «Що з тобою?» – негайно відізвався побіч Ромка Ясьо. «Нічого, от так!» – процідив крізь зуби Ромко. Він не міг надивуватися спокоєві Яся. Можливо, що це його ясове життя від маличка повне труду та невигод, нужди і голоду вплинуло на його характер, що кожний важкий удар долі він сприймав так, ніби воно інакше і бути не могло. Можливо, Ясьо також терпів у своїй душі не менш від других, але цього не показував назовні. Ніби якась бездушна, бездумна брела м'яса. Але ні. Іван Потіха також щось думав. Теж у нього в душі родилися сумніви. Він стиха звернувся до Ромка. «Ну, Романе, ти як?» «Що як?» «Ти знаєш. Як проб'ємося, що потім? Думаєш іти далі з ними?» Ківком голови показав на вермахтівців,
що йшли побіч. «Не знаю», – почав Роман. «Але як Бог дасть щасливо вирватися із цього пекла, я думаю далі триматися купи». «Після того всього?» «Так, Ясю, після того всього. Ми дорого заплатили за свій досвід, але це ж був лише один бій. Ти ж бачив, як б'ються наші хлопці. Не гірше за тих, що прийшли Європу вздовж і впоперек. Видко, що хтось старається нас знищити, щоб ми не стали грізними противниками для нього. Як Бог дай щасливо прорватися, я вертаюся назад до решток дивізії, бо це мій вояцький обов'язок. Адже багато залишилося в запасній частині, багато ще на вишколах». Настала мовчанка. Воліклися далі, кожен зі своїми думками. Тепер вийшли з лісової смуги, пройшли через столочений лан збіжжя і вилізли на невисокий горб. Це вже був останній горб, а далі простиралася долина, рівна, як долоня. Недалеко горіло село Білий Камінь. Жалюгідний вигляд мали руїни цього великого селища. Ані одної цілої хати чи будинку. Дорога і болотисті вулички були затарасовані звалищами. Під румовищами, балками, тиньком, цеглою лежали трупи німців, вояків української дивізії, червоноармійців, цивільного населення, коней, худоби. Усе те лежало всуміш без жодної ворожнечі. Тут відбулася вчора запекла борня, коли большевицькі частини проломилися на східному відтинку кільця, що оточувало 13-й армійський корпус, та вдерлися всередину колон, що відступали. Примітка. 13-й армійський корпус. Армійський корпус Вермахту за часів Другої світової війни. Був сформований 1 жовтня 1937 року у 7-му військовому окрузі в Нюрнберзі. Тут за кожний шматочок землі йшов завзятий бій. Тут кожний крок був окуплений людським життям, зрошений людською кров'ю. Лежали тепер, як нарубані колоди дерева. Заслали собою поле обабіч дороги, болотисті вулички, городи. Де-не-де по румовищах снували люди, цивільне населення. Всюди знищення. Сморід гнилизни і розкладу, картина знищення і смерти. Уже світало, як колона, де був Роман та його двоє друзів, добилася до якогось знищеного села і тут затрималася. Саме тут були вихідні становища до прориву. Вдарила в них яскрава, разюча червона ясність. Все довкруги палало. Горіли хати в селі, горіло на ланах збіжжя, яскравим полум'ям спалахували покинені, запалені гранатами автомашини, підводи. Над головами розривалися гранатометні, гарматні стрільна, розліталися довкола тисячами відламків. Повітря дрижало від свисту і шуму артилерійських стрілен. Дороги, завалені возами, автомашинами, розбитими гарматами, не давали проходу. Ромко і його друзі залягли в якійсь ямі, приготовлялися до остаточного прориву. Недалеко від них їхній старшина, унтерштурмфюрер Захарків з кількома стрільцями. Перед ними залягли штурмові групи, що мали проривати кільце. Там направо 2 німецькі тигри залпами відгризаються на зливний дощ ворожих стрілен. «Ясю! Сяху! Тримаймося купи!» – промовив Ромко. «А ти, Ясю, кинь цей макогін!» – він показав на фавс-патрон. «Бери більше гранат! Це ж пробій!» Рожевий передсвітанок липневого ранку розсівав темінь ночі. Перші проблиски збудженого дня виповзли на сході, розстелилися яскравими золото-рожевими проміннями на вершках дерев і надали молочно-синьої барви довкіллю. Щораз виразнішими ставали обриси терену. Довкола трава розблисла сивою росою. Імла та дим сповивали залізничний насип, а за ним лісисту височину.
Здавалося, що вона завішена в хмарах. Попереду, в долині, по обох боках ледве помітної дороги сивіли великими калюжами розлогі багна. Це був терен, по якому треба було пройти, кудою за всяку ціну треба було прорватися, бо там, за цим у хмарах завислим узліссям, ждала воля. Піднялися перші лави вояків до прориву. За ними рушили Ромко і його двоє друзів та група унтерштурмфюрера з Харкова. Грузли в багні, перебігали крізь якісь кущі. Щораз падали від подуву вибухлих гранат. Дехто з них уже не вставав. Їхні розпачливі, нелюдські голоси бігли вслід за тими, що йшли далі. Ніхто не затримувався, щоб дати їм поміч. Прорватися, розбити це кільце вогню, вийти з тенет – це була єдина свідома думка тих, що бігли вперед. Ромко підганяв своїх друзів голосним криком: «Ясю! Сяху! Вперед! Вперед!» Стрималися аж перед насипом. Залізничну лінію годі пройти, вона під обстрілом ворожих кулеметів. Довкола водограї вибухів, повторювання із жахливою одностайністю в тих самих місцях. Якийсь старшина, провідник групи, вискакує вперед, щоб зараз же впасти. Хтось інший стає на його місце і також падає. Сидіти тут довше чи йти? Оце питання, що виринає перед всіма. Кожний відповідає на нього, як хоче. Вискакують по двоє, по троє і біжать просто на цю стіну вогню і заліза. Жене їх сліпий інстинкт, не розвага, не передбачування і не розрахунок. Ще крок, і ще два, і ця несамовита стіна вогненно-залізного водограю за ними. Ромко з друзями, перебігши щасливо залізничну колію, злетіли стрімголов у якусь прогалину. Тут знову попали на іншу групу штурмовиків, кинули їх, побігли далі, щоб знову наскочити на нову групу. Цілий штурмовий відділ поділений на групи, що на час атаки зливаються, мішаються разом і знову розділюються. Ромко на коротко згубив Яся і Сяха та зустрів їх по якомусь часі знову. Втратили зв'язок із своєю групою, долучилися до іншої, щоб знову втратити і тих з очей при короткій передишці під кущами. Ураганний вогонь важкої зброї ворога не вгавав ні на хвилину. Гук детонацій оглушував людей, клуби диму і пороху заступали вид. Відламки фуркотіли тут же біля вух. Знову зриваються, біжать, підходять нагору серед кущів тернини, глоду, малини. Ромко бачить, що попереду залягли якісь вояки. Нікого перед ними нема. Тому Ромко кивком руки дає знак Ясеві і Сяхові, щоб теж залягли. Можливо, вогонь там попереду зменшиться. Але передишка цієї групи, що залягла перед ними, триває надто довго. Інші групи минають їх, перебігають, а ті лежать і лежать. Ромко піднімається, прискакує до одного з-поміж них, що лежать. Підносить його за плече, але мертве плече висковзує йому з руки. І той, що поруч нього, також мертвий. Ці люди-вояки вже не піднімуться ніколи. Кущі, що під ними вони попадали, були останнім прибіжищем в їхній життєвій мандрівці. Ромко, а за ним інші, перебігає дорогу, лишає праворуч палаючі хати села Ляцьке, вбігає на якусь луку, болото хлюпотить у чоботах, грязюка спливає по обличчю. Падають на передні лави, що залягли в якомусь рові. До лісу, до перших кущів на узліссі ще кількадесят метрів. Але там ворог. Звідти летить у їхню сторону лавина світляних куль з важких кулеметів. Світляні кулі мають червоний, фіолетовий, жовтий і синій кольори. Ось у напрямку Ромка і його принагідної групи летить теж така різнокольорова в'язанка. Падають на землю. Падає також на землю Роман. Чиясь рука хапає його міцно за лікоть і тягне до себе.
Ховайся тут, відпочинемо, а тоді вперед, шепоче Ясьо. Ромко тулиться до землі, вогкої від ранньої роси, і так у безрусі лежить кілька хвилин, що видаються йому роками. Ще тільки оцих кілька метрів, шепоче майже до Ромкового вуха Ясьо. Ромко не дочуває, він зайнятий своїми думками. Вони смішні, але вони якраз тепер потрібні, щоб хоч на хвилину дати мозкові над чимсь скупчитися, щоб хоч ненадовго забути про цю небезпеку, що жде його там спереду. Адже він бачить, як сотні людей одні за одними перебігають залізничний насип, як вовтузяться в болоті, як ворог переносить свою вогневу запору якраз на це клубовище людей, як гримлять гарматні стрільна в цю гущу, і як ця гуща людей не знаходить перед ними жодної охорони. Вони тільки вірять своїй долі, своєму щастю. Лінія польоту кулі має вид параболі. Свердлить настирлива думка Ромкові мозок. Він пригадує теоретичні навчання з військового вишколу. В цю мить бачить тисячі світляних куль, що накреслюють регулярні параболі. Можна наперед передбачити, де котра з цих куль попаде. Над ними літала смерть, і цю смерть вони бачили. Вона кольорова, наче картина з якоїсь фантастичної казки. Через цю барвистість, через гук і шипіння, через свист, ця смерть особливо грізна. Вона знесилює скоріше, заки вб'є, вона вбиває, заки поцілить. Раптом чути чийсь сильний голос. «Хлопці, вперед! Слава!» Підорвалася лава вояків, рвонула непереможною хвилею вперед. Поміцнішав ворожий кулеметний вогонь, заторохтіли, заскрекотали машинові пістолі. Потрясли раннім повітрям вибухи гранат. 100 голосами покотилася лісом луна, та стриму не було. Вже перші лави штурмовиків вдерлися в лісову гущавину. Один за одним мовкнуть ворожі кулемети. Раз по раз чийсь пронизливий голос свідчить, що пощади там нема. І лиш гучний голос «Слава!», перемішаний із сильним «Гура!», луною несеться по лісових прогалинах. Зараз при першому зриві штурмовиків Ромко та його двоє друзів піднялися одночасно, бігли щодуху в напрямку лісу. Час від часу чергами машинових пістолів косили по кущах на узліссі. Ще кільканадцять кроків, і в рух пішли ручні гранати. Кидали, незважаючи на відламки, бігли далі, щоб скоріше, щоб лише ближче до ворога, щоб знівечити, прорвати це вороже кільце. Ромко, Ясьо і Сяхо були між тими першими, що кинулися на ворожі позиції. Це вже були рештки надлюдського зусилля. Ворог, заскочений несподіваним сильним ударом, боронився хаотично. Тут не було пощади. Сила, що штовхала цих готових на все людей, не могла заламатися ні на якій перешкоді, ні на найбільшому завзятті ворожих застав. Гонять чергами машинових пістолів за большевиками, що втікають, добивають поранених, що вмираючи ще стріляють до них. Хтось із штурмовиків вистрелив із фавс-патрона під стовбур дерева, звідки нісся безперервний кулеметний вогонь. Вибух, і кулемет замовк, лиш товстий конар з грюкотом повалився на землю. Раптом Сяхо, що біг перед Ромком, впав, мов підтяте дерево, від короткої черги дєгтяря. У ту мить також Ромкові біля вух пролетіло стадо смертоносних куль. Він рефлекторно кидає туди ручну гранату. Вибух, а з ним чийсь голос. «Пан, не стріляй, я теж українець!» Ясьо з якимсь несамовитим виразом лиця вистрочує цілий магазинок у бік червоноармійця, що піднімається з того місця, звідки перед хвилиною вилетіла була смертоносна черга. Вони бігли щораз повільніше, а галас бою залишався позаду за ними, віддалювався усе більше. Покладалися тепер на свої власні ноги і йшли, і йшли.
бо прорвалися, вибралися з оточення на волю. Вийшли з лісу в густі золотисті лани доспілого збіжжя. Десь угорі співали жайворонки, колихалися на гнучких стеблинках квіти, дозрівало колосся. Раннє повітря відсвіжувало. Тепло, любо, а заразом неймовірно важко. Перед ними краса життя, а за ними жахлива панорама кривавого походу війни. Англія, 1952-1954 роки.